Питав, думаєте, американців турбує Україна? Ось чому відповідь повинна бути такою. Україна захищає себе і Захід від нападу Росії. Якщо Україна досягне успіху, ми досягнемо успіху. Відносини між Сполученими Штатами і Україною є ключем до нашої національної безпеки. І американці повинні дбати про Україну. Поки Росія не вийде з України і Донбасу, і Криму, і не визнає, що Україна є незалежною, суверенною нацією, інші нації не можуть бути в безпеці. Поки Росія не прийме міжнародний порядок, заснований на правилах, західні країни перебувають під загрозою. Україна – це лінія фронту. Политолог из Соединенных Штатов Америки Андрей Пиантковский с нами сейчас на прямой связи по телефону. Андрей, здравствуйте, слышите ли вы меня? Да, добрый день. Да, вот хотелось бы услышать следующее от вас. Вот как вы восприняли заявление Помпео о том, что вот он сказал, вы думаете, Америке не все равно на Украину? Это просто такое эмоциональное изречение, или же все-таки он несет за собой какое-то видение политики Соединенных Штатов Америки? Это, во-первых, это не заявление Помпео, это заявление той журналистки, у которой был скандал с Помпео. Я внимательно прочитал всю запись их беседы. Она себя вела довольно хамски, наступала на него по вопросу Ирана и Украины с чисто предвыборных позиций, в общем, как можно более в черном свете представить политику администрации Трампа. Действительно, она вывела из себя, и когда интервью уже закончилось, как она рассказывает, он вот воскликнул что-то, да вообще вы не знаете, американцы не знают такой Украины, и он попросил своего помощника принести карту мира и попросил ее указать, где Украина. И дальше вот их показания расходятся. Помпео говорит, что она показала на Бангладеш. Вот. Это к тому, что вот эта брошенная сгорячая фраза не имеет никакого отношения к личному взгляду Помпео на... То есть серьезно к этому относиться не стоит? Его позиция такая же, как вот я понял, что перед моим включением вы цитировали, видимо, статью посла в Украине Тейлора, опубликованную в Нью-Йорк Таймс, в котором он говорит, что Украина борется сейчас, защищает Запад. И это линия безопасности Запада, и Америка просто в интересах своей безопасности должна поддерживать Украину. Вот эта точка зрения разделяется практически подавляющим большинством американского истеблишмента, за одним только исключением. Но это исключение господин Трамп. Как вы прекрасно знаете, помните, он сказал Зеленскому его прощальную фразу: «Идите к Путину, договаривайтесь». Вот Трамп примерно так видит Украину. Но Трамп не всесильный человек, он не диктатор в Америке. И он вынужден в американской системе считаться с мнением Конгресса, оппозиции, да и собственного кабинета, включая и министра Помпео, и министра обороны Эстера. И вот точка зрения суммарная та же, что вот высказано в статье Тейлора. Спасибо. Поэтому моя рекомендация — встречайте господина Помпео как истинного друга Украины. Спасибо большое. Андрей Пиантковский, политолог из Соединенных Штатов Америки, был с нами на прямой связи по телефону. Виктория, 30 января в Украину уже приезжает с официальным визитом Майк Помпео. Как вы думаете, ожидать ли нам каких-то просто декларативных очередных заявлений, либо же за его визитом последуют какие-то эффективные действия? Ну, мені здається, що будь-які переговори, вони мають все ж таки двосторонній характер, і тому дуже багато залежить від того, яку позицію займе українська влада. Ви знаєте, коли я згадую ту стенограму, яка була оприлюднена, я маю на увазі телефонні перемовини Зеленського і Трампа, то мені би все ж таки хотілося б, прочитавши цю стенограму, вірити, що президент України зробив певну роботу над помилками, і далі позиція України буде більш сильною, більш чіткою, більш зрозумілою, аніж вона була озвучена в тих телефонних перемовинах.
Тому чи вдасться власне досягти конкретного результату, окрім якихось декларативних заяв про те, що ми вас підтримуємо, дякуємо за вашу підтримку, приїжджайте ще. Ну, дуже залежить все ж таки позиція президента Зеленського. Тому мені би хотілося, щоб його оточення, дипломати, які напевне з ним працюють все ж таки, допомогли йому підготуватися до цієї дуже важливої зустрічі. Ну, давайте к еще одной не менее важной теме, ведь в следующем обмене будет много крымских татар. Такие надежды в эфире АТР выразил народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Василий Мокан. Давайте его послушаем. Українська сторона порушувала питання ще в рамках другої хвилі обміну. Були великі надії, що у Кремлі все-таки, не хочу сказати слово змилостивляться, але підуть на контакт. І на зустріч, так, і в тому числі деякі з кримських татар будуть звільнені. Насправді Путін у цій другій хвилі підійшов дуже меркантильно до цього процесу, і є великі сподівання, зараз величезні зусилля приділяються з боку самого президента і офісу президента для того, щоб третій етап обміну дійсно пройшов за формулою всіх на всіх і включав як повернення наших ув'язнених з ОРДЛу, так і з території Росії, де основну масу становлять все-таки бранці з Кримського півострова. І в мене є оптимістичні сподівання. Я по часу, ясно, що ніяких термінів називати не буду, їх просто фізично ще ніхто не назве. Переговори тривають, але є оптимістичні сподівання, що все-таки в рамках третього обміну ми там побачимо дуже багато кримських татар. Вот такое вот заявление сделал Василий Мокан от фракции «Слуга народа». И до этого, вы помните, в Израиле президент Владимир Зеленский также говорил, что готовятся списки, есть несколько треков, и один из них касается политических заключенных из временно оккупированного Крыма, а именно крымских татар, отметил Владимир Зеленский. Говорит ли это о том, что мы сейчас стоим действительно на пороге нового обмена масштабного с представителями коренного народа Крыма, которые удерживаются в тюрмах Кремля? Ви знаєте, ну мені би також хотілося б оптимістично сподіватися, що все ж таки кримські татари будуть звільнені і повернуться на територію України. В той же час я аналізую ті події, які відбувалися, і, зокрема, нормандські перемовини. І ви пам'ятаєте, напевно, прес-конференцію по результатам цих нормандських перемовин, де Зеленський сказав, що було досягнуто, власне, згоди обміну всіх на всіх. Далі ми з вами побачили офіційне комуніке, підписане 4 лідерами держав, в тому числі Російською Федерацією, де було вже написано, що буде відбуватися обмін всіх на всіх, починаючи з узгоджених на узгоджених. Що це означає? Як довго може, власне, оце тривати обмін узгоджених на узгоджених і завершуючи обміном всіх на всіх? Ні комуніке, ні зараз ніякі публічні джерела про це не кажуть. Тому, чесно кажучи, мені здається, що Путін все ж таки буде займатися і далі певними маніпуляціями, що і далі будуть фактично не те, що відбувалося там в історії з беркутівцями. Да? Путіну ж спеціально потрібно було фактично такий сигнал дати всім тим, хто вчиняє злочини по відношенню до України. Тому що це був сигнал, що, будь ласка, працюйте проти України, робіть все, що завгодно. А якщо у вас там будуть проблеми в Україні, то ви не хвилюйтеся. Далі ми вас включимо в такий наступний обмін, і ми вас обміняємо і заберемо назад. Тому що там, коли обмінювалися беркутівці, ви пам'ятаєте, ну, по-перше, мова йшла про громадян України, і це досить дивно, що Російська Федерація вимагала такого обміну. А по-друге, вони знаходилися під кримінальним процесом, який ми навіть не довели до кінця. Одна справа, якщо б він був завершений, були б винесені конкретні вироки, чого вимагали представники родин Небесної Сотні. А далі вже, ну, давайте вже там здійснювати обмін, якщо іншою ціною, іншим шляхом не можна піти і українських громадян, власне, визволити якимось іншим чином. Спасибо. Тому, на жаль, я думаю, що Путін буде продовжувати таку гру маніпуляцій, і мені би хотілося, щоб українська влада це розуміла, тому що, ну, досить небезпечна гра, в яку ми почали грати. Виктория Пташник, народный депутат Украины 8-го созыва, была с нами в этой студии. Спасибо вам, дуже дякую. Вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости. Смотрите, не пропустите. Коршкевич.
Сыктар кабесі. Успешные реформы, преобразование страны, завоевание и установление контроля над территориями Великой Орды – все это было в правлении Сахиба Гирая I. Однако такая бурная деятельность не нравилась его недругам. Как закончилось правление великого хана с именем, которого связано начало Золотого века Крымского ханства? В 1551 году в Бахчисарай пришло известие о бунте черкесских князей. Поэтому в то время, как принц Девлет-Гирай покинул Османскую империю, крымскому хану пришлось отправиться в Кабарду. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 1 февраля, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Сахиб Гирай I, хан-основатель столицы. Часть 5. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kade. İnsanni çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama bahtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanın olsun.
Assalamu alaikum. Bugün yanvardan 27-si efirde netice programması stüdyoda sizler için men Ureni Seytumerova çalışam. Rusya işgal etilgen Kırım ve Donbas parçasını kaytarmak mecbur. Ukrayna öz topraklarının bütünlüğünü korumak için Polonya destegine işana bile. Bu hafta Ukrayna prezidenti Vladimir Putin'ge onun Polonya meslektaşı Andrzej Duda Osventim şehrinde ortak briefing vaktinde bildirdi. Anda devletler yılbaşçılara Auschwitz-Birkenau konslageri azat etmesinin 75. yılına bağışlanған tedbirlerde iştirak etti. Ukrayna prezidenti ise 1939 senesi yüz bergen facia tekrarlanmasın dep, Zemanivi dünya tek güçlerini birleştirip Rus tecavüzünü toxtata dep izahat berdi. Сьогодні усім демократичним державам слід об'єднати свої зусилля. Європа і світ не мають права сьогодні мовчати, як це було у 1939 році. Європа і світ не мають права на байдужість і бездіяльність. Тільки згуртованість світу зможе дати відсіч будь-якій агресії і вберегти людство від нових страждань. Rozmawialiśmy, proszę Państwa, na temat... Я дуже радий, що ми могли порозмовляти на теми про ситуацію в Україні у відносинах з Росією. У питанні дуже зрозумілому про окупацію Донецької та Луганської областей та Криму. Я казав, що для нас, для Польщі, ситуація однозначна. Ми вимагаємо повної територіальної цілісності України. І Україна тут може завжди розраховувати на нашу позицію. Yehuda milletinin dehşetli faciası ve bütün dünya için facialı bir ders. Böylelikle Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenskiy 20 asırının en korkunçlu cinayetlerden biri Holocaust hakkında aytdı. 12 yıl devamında 1933'den 1945'e natsist olgan Almanya 20 milyondan ziyade Yehudi, Çingeni, annevi olmayan taraflı adamlar ve sakatlarını yok etti. Bunu yapmak için bütün dünya boyunca 10.000'den ziyade ölüm lagerleri kuruldu. 1945 senede onlardan biri Osventim şehrinde bulungan Auschwitz-Birkenau konsentrasyon lagerlerini Sovet ordularına azat edildi. Ve bugün 75 yıldan sonra Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Holocaust geçirilgen adamlar o günden çıkış yapkanda hiçbir vakit böyle facianı olmamağa söz verdi. Сьогодні всі ми сповнені почуття болю та суму за мільйони жертв Голокосту. Це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. У венеційському гетто на стіні з іменами жертв Голокосту є такий напис: «Ми не маємо права їх забути, бо наші спогади – це їхні єдині могильні плити. Пам'ятати і ніколи не допустити знову». Avrupa Şurası'nın parlament asambleyasında Rusya heyetlerinin vekaletlerine itiraz bildirdiler. Ayrıca çünkü heyetler arasında sanksiyalar koyulgan deputatlar var. Bunu Latviya ve Litvanya'dan deputatlar teşkil etip parlament asambleyasının 30 delegatı onlarga kol tuttu. Asambleyanın bu meseleni tahlil etmek için 2 gün var. Ondan sonki karar çıkarılmamak gerek. Bundan geri Ukrayna tarafı Rusya tarafından tayinlengen parlament asambleyasının prezident muavini tenhit etti. Bu vazifege Rusyalı Pyotr Tolstoy kirmek gerek edi. Adettince prezident muavinleri avtomatik şekilde saylanganlar. Onlarga reyk bermeler. En çok heyet olgan Rusya'nın öz kvotası var. Demek tayinlenuvi tek arı bir rey beruvinin toxtatmak mümkün. Ukrayna vekillerinin aytganına göre Rus namzeti kabul etilmez. Çünkü Tolstoy'nun antisemit çıkışları var. Bu arada Ukrayna Donbas'ta öz korçalıcılarını kayıp etmekte. Yakınlarda 28. Aero Mexanik Brigadası'nın arbisi Yevgeniy Şurenko elak olgan. Bugün oxir 2 yaşını dolduracak edi. Elak olgan askerinin BMP-sine karşı Krasnogorivka rayonunda yerleşken tank granatometünden düşman ateş açkan. Bu Donetsk vilayetindeydi. Düşman minasında Sumi vilayeti Şostka şehrinden kelgen gönüllü Anton Hobba elak olgan. Umumen Tunev'in Rusya askerleri 12 kere bizim pozitsiyalarımızga karşı ateş açkan.
Олар Минск аңлашмаларының ясақ етілген ағыр артиллериясыны бұтун женг сынырлары бойынша қоланылған. Экі Украина арбисыны ілак олған ақында Украина президенті айтты. Ось Facebook сайфесінде Украина он екі құрчалжысыны ғайып өткені ақында язды, демек женг девам етмекте. Сьогодні на Донбасі загинуло 2 наших хлопців. Один під час обстрілу, другий підірвався. Це означає, що війна триває і що ще з більшими зусиллями треба намагатися її завершити. Цього року вже 11 військових загинули у боях. Розділяю біль кожного, кого не оминула страшна втрата близької людини. Вічна пам'ять. Киев мерkezінде бұйық янгын Сабадан медениет назерлігінің бинасы тұташты. Янгын маға содасында башлап қою тұман үшінші қатқа қадар көтерілді. Назерліктің хадимлеріні тест тахлие төлер. Февкуляде вазиетлер бойынша Украина девлет қызметінде 4 құртарылған инсан ақында білдірділер. Умумен алғанда 1 саат ішінде онлар же құртарыжы атешіні сөндірді. Зарар көргенлер жоқ, янгын себеплері да беледегіл. Кремльге yollanma. Эрвин Хайда әрекетінің файлері айлық акциясыны кечірді. Бұл сефер нумайыш Киев мерkezінде кечті. Анда инсанлар Русия işgali devamında ғайып olғанлар вирус апысханелерінде bulunған саяси мабуздер ақында китаплар ве буклетлеріні топлады. Бұтын мәліматыны Құтыларға қойып имзаладылар ве Москвада Русия президентіне yolladılar. Алыжы оларақ шақсен Владимир Путинні қайт еттілер. Yolamаны о 2 автодан ала бөлежек. Более етіп, нарызыжылар Путинге işgal етілген Қырымда оның жинайетлері ақында қатырлатып, репрессиялар ве тұтуларыны тоқтатмақ істеді. Крым-Соз жемат ішкелетінің мәліматына көре, ярымадада işgal етілген сон 45 инсан хаберсіз ғайып болған. 15 инсанның тақдиры әлі да беледегіл. Олар арасында Бұйтын Дүния Қырым-Татар Конгресінің азасы Эрвин Умеров. Оны 2016 сенесі майыс айында Бақчисарайдаки оның еві янында Рус ел қызметі урбасында адамлар тұтып, белі олмаған тарафқа алып кетті. О вақыттан берлі Крым-Соз жемат ішкелетінің файлері Русия елшілігі янында топлашып, Эрвин ве башқа хаберсіз ғайып болған Қырым-Татарларыны тапмаға чағыралар. Я принесла таку невелику брошуру. По-перше, тому що ми знаємо, що наші звіти Російська Федерація читати не буде. А в цій брошурі є обличчя і очі людей, які знаходяться зараз за ґратами. Як в Криму, так в Росії, так і на окупованому Донбасі. Саме президент Російської Федерації врешті є відповідальним за те, що відбувається на території Криму. Варто відзначити, що це абсолютно не є ініціативою представників окупаційної влади, чиєюсь вендеттою або результатом чийогось окремого злого умислу. Це саме іде конкретно від Кремля. Киевде коронавирус олған бір хаста қайт етілген, ләкин Киев шер лаборатор мергесінде білдіргіне көре, бұл вирусның чешіті чинде тарқатылған сойындан фарқлана. Мергезінің хадимлері бұл вирусның чешіті Украинада чоқтан белі олған деп инсанларны тынчландыра. О орта яда ағыр дәрежеде нефес еларының хасталықларыны кеттіре. Айны вақыт чинде яны вируснен хаста олғанларының сайысы 3000-ге яқын. 81 инсан ілі олды. Вирус пейдан олған Ухан шерінде енді карантин көрсетілген. Запобігання та боротьба з епідемією нині критично важливі. Потрібно мобілізувати усі громади, зокрема сіл, аби вони спостерігали та відстежували кожну людину, аби усі отримали профілактику захворювання. За допомогою стабільного групового контролю в громадах можна ефективно зупинити розповсюдження вірусу. Türkiye'de zelzele neticesinde kurbanlarının sayısı 40.000 insanға yetti. Facia ülkenin şarkında Elazığ şehrinde yüz verdi. Hastahanege 1600 insandan ziyade uğradı. Onların çoğusu endi hastahaneden çıkarılgan. Bu ve dünyanın başka vakaları hakkında növbette kelevhamızda.
Түркияда зилзиле нәтижесінде йықылған бина астынан 2 yaşındaki кызнен оның анасыны чықардылар. Олар сақ қалды. Біріншіден баланы құртарып, анасыны чықармақ үшін да 4 саатны масраф еттілер. Баланың ағыр яралары yok. 6,8 магнитуда olған зилзиле январның 24-інде ақшам вақтында yüz берді. Тахминен 100 ев йықылған, да бинден зияде бұйық зарар көрді. Зилзиле 10 километр тереңлігінде башлап, яқында ерлешкен Малайя шеріне де зарар кетірді. Ер асты сарсынтылары мемлекетнің чешет регионларында бұндан ғары Исраилде, Иракта ве Суриеде дуйлайды. Түркияде умумен алғанда 4 веда yüksek магнитуда olған 228 текрарланған сарсынты кечті. Бразилде күчлі су ташқынлары нәтижесінде құрбанларының сайысы арта. Анда-анды аман-аман 50 инсан әлек олды. 3000-ге яқын инсан хаберсіз ғайып олды. Онлар жібін адам тахлие етілген. Умумен алғанда қазадан өлкенің женуби шарқы чықышы. Әлек олғанларының чоқысы Минас Жирайс штатында болуна. Анда бір күн ішінде яғанақларының рекорд дәрежесі қайдетілген. Айны заманда синоптиклерінің тахминлеріне көре регионда яны сағанақлар бекленілі. Афганистанда учак тушты. Кутлеви хабер бастыларында білдіргенлеріне көре, учакта 80 инсан bulunmak керекеді. Бұ насыл бір учак ұлғаны ақында ресми мәлімат да yok. Анда аскер яда аскер олмаған инсанлар bulunғанында белі дегіл. Ерлі Кутлеви хабер бастылары бұ Америка бірлішкен девлеттері Арбия вақуветлерінің учағы олабыле деп яза. Ерлі акимиет бұ учак тыш учак шыркетіне айт олабылгені ақында мәліматны рет етмей. Учак Афганистанның газни шерінде тушты. Бұ территория Талибан деген радикаль әрекетіне бойсунғаны үшін қыдырыжы операция мөрекеплешкен. Иранда да бір учақ қазасы. Анда yolcu авиалайнер қону вақтында yolға чықты. Лайнер Иранның Caspian Airlines учақ шіркетіне айт. О Тегеран пайтақтындан Сабадан yol алып, Масшахра валиманда қону вақтында учақ қону yolағы тышына чықты. Анда есе 150-ге яқын инсан bulunайды. Ечбір кемсе зарар көрмеді. Авалиманы темсілчісі білдіргеніне көре пилот керегі кебі айдап оламады. Вероника Иващенко, Заман, АТР. Қырым-татар боксчу Артур Зиядинов Кения ғалибе қазанды. Канаданың Монреаль шерінде о 10 елға ойкен аргентиналы Сезар Рейнасыны нокаут етті. Қырымлы бұтын ұруш девамында ұстын олайды 5-ші раунда есе Рейнасы тізлеріне тұшып ұрушыны девам етіп оламады. Бұ яры ағыр чекеде Зиядиновның 12-ші ұрушы еді. Оларының епсінде о ғалибе қазанды. 9-ші ұруштары қыплерінің нокаут етті. 48.133 гривна. Тамам о қадар пара ярдымы шымды АТР телеканалының эсабында. Инсанлар банк вастасыненде пара кечерелер тек бүгін. Телеканал дестегіне 50 евро Наталья Борисевич елады. Ләқайт олмаған адамларға ярдымыныз үшін тешекүр білдіреміз. Бұдақыда нетіже программасы сонуна еті, епінізге қарлық шамар тілейм, АТР-лі олыңыз. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен.
dayanırım. Kaya yaprağı gibi kayağa dayanırım. Vakti gelir. Taş kayalarını deşerim. Eşerim. Çatırlarga koterilirim. Andan eşitirsiz benim sesim. Успешные реформы, преобразование страны, завоевание и установление контроля над территориями Великой Орды – все это было в правлении Сахиба Гирая I. Однако такая бурная деятельность не нравилась его недругам. Как закончилось правление великого хана с именем, которого связано начало Золотого века Крымского ханства? В 1551 году в Бахчисарай пришло известие о бунте черкесских князей. Поэтому в то время, как принц Зевлет-Герай покинул Османскую империю, крымскому хану пришлось отправиться в Кабарду. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 1 февраля, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Сахиб Гирай I. Хан-основатель столицы. Часть 5. 75 лет назад Крым оказался в эпицентре события мирового значения. С 4 по 11 февраля 1945 года проходила конференция глав держав-союзников антигитлеровской коалиции во Второй мировой войне. Председателя правительства СССР Иосифа Сталина, президента США Франклина Делано Рузвельта и премьер-министра Великобритании Уинстона Черчилля. Именно тогда в Крыму на долгие десятилетия решались судьбы всего человечества. Ялтинская конференция 1945 года. Решения, итоги, последствия. Смотрите в воскресенье, 2 февраля, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесейіржілері. Бүгін программасына сейретесіңіз. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова чалышым ве бұл бөлігіміз девамында. Енді біз Қырым ве Қырым етрафында юз берген ве Қырым татарлар әлі әлбетте кешібесіз юз берген суаллерні ве меселерні, хаберлерні музакире етежекміз. Шу себептен біздің студиямызда бүгін чешет түрлі мұсафирлер olacak ve келіңіз шундан башлайық ки бүгін біздің студиямызда ади мұсафирлер дегил, Türkiye'den келген мұсафирлер Cem Arslan ve Ömer Çimen Türk Ocakları Genel Merkezi yetkilileridir. Selam aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam, hoş bulduk. Siz Türkiye'den yana Ukraynaga şimdi keldiniz ve menin bilgenime göre mında bir kaç yardımlarda bulungansınız. İşte keliniz bu mesele etrafında biraz laf ettik. Şunu sorayım, aslında mında ne kadar zamandan beri kelesiniz ve ne gibi yardımlarda bulunasınız ve bunun manası ve sebebi nedir? Birinciden ben aytayım. Selam aleyküm diyeyim. Hoş geldiniz. Dinlegen, eşitken dostlarımızga, Kırım Tatar halkına, Türkiye'den, Türk halkından, Türk ocaklarından sizge sıcak selam aytamız. Birinci kere. Türk ocakları Kırım halkının, boysunmayacak Kırım halkının yanında. Her zamanda, her daimde. Bizim merkezimiz Ankara'da. Ve Ankara'da biz Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği genel merkeziyle beraber iş tutup Geniçesk rayonunda olan Novo Alekseyevka kasabasında Kırım Tatar halkının yaşaganını öğrengenden son bu yerlerge çıkıp gelmeye başladık. Ne kadar zamandır? 2018'de başladık. Kırım işgal olan zamanda elbette çok üzülüp öz-özümüzge bir şeyler aytıp, laf etip Kırım'a, Kırım Tatar halkına yardım etmeye bizim vazifemiz, birinci vazifemiz. Sonradan ben özüm 2018 yılında Novo Alekseyevka kasabasında kurbanlar alıp geldim. Kurban soyduk. İkinci kere olacak 2019 yılında iftar sofrası açmaya Oraza ayında çıkıp geldik. Sonra da böyle halkın korgenden son, halkın yaşayışını korgenden son bizim Türklük'e, Kırım Tatar halkına bir vazifemiz var. Onu korumaya gerek. Sonra fikirlengen zamanda da böyle ayttık halka ne faydamız olacak. Sonra dedik Ukrayna'da kış şartları pek ağır ola. Sonra bir onların muhtaç olan aşlarını alıp gelsek, bunda bir yardım etsek, onlarına Türkiye'den bir sıcak selam açsak deyip fikirlenip çıkıp geldik. Sizce mına bu gibi yardımlar aslında bu sadece böyle küçük böyle yerli yardımlar değil de bu zaten memleketlerinin özara birbirine birleşmesinin timsali ya da yok. Nasıl görüyorsunuz bunu? Nasıl diyelim? Sadece Kırım bölgesi değil, Türkiye'nin genelinde ya da dünyada bulan bütün Türklerin bulunduğu yerlere yardımlar yapıyoruz. Yardımlar yapılırken Kırım bölgesinde de özellikle ihtiyaç sahibi olan arkadaşlar belirlendi. Ben bu arada Türkçe konuşuyorum ama sıkıntı olmaz. O bölgede olan bütün ihtiyaç sahipleri tek tek belirleniyor. O bölgede bize destek olacak arkadaşlarla iletişime geçiliyor. Yardımların doğru yerlere ulaşmasına özellikle dikkat ediliyor. Ve bunların hepsi de kayıt altına alınıyor. Bunların içerisinde halkın temel ihtiyaçları neler onlar da belirleniyor. Mesela bu seferki gelişimizde, ziyaretimizde halkın temel ihtiyacı olan gıda, temizlik malzemelerine özellikle ağırlık verildi. Onun haricinde diğer dini günlerde Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı günlerinde de halk yalnız bırakılmıyor. Onlara da o konularda destek olunuyor. Kurban kesim faaliyetlerimiz oluyor. Ramazan bayramlarında, Ramazan günlerinde iftar programlarımız oluyor. Halkın da aynı zamanda kaynaşması sağlanıyor. Çünkü bu işgalden sonra halkın arasındaki olumsuzluk da giderilmesi hususunda birlik, kardeşliğin ön plana çıkartıldığı etkinlikler de yapılıyor. Şimdi siz bu Türk Ocakları Genel Merkezi'nin yetkilileri olasınız. Sizin kaydettiğinizge göre demek bu Türk Ocağı Genel Merkezi Ankara'da bulunan bu Kırım Tatarlarının Kültür Genel Merkezi'nin işbirlikte. Doğru mu anlayayım? Doğru söylüyorsunuz. Peki yaxşı laf ettiniz. Bizim bu yerlerge gelmemizge sebep olan çok insanlar var. Kırım Derneği Genel Merkezi bizim aldığımızı açı. Bizge bilgi vere. Kimden iş tutacakmız, halka ne faydamız olacak, kaysi yollardan ketmeye gerek. Bu yerge gelmek için bizge sebepçi olalar. Onlarga da bundan çok selam aytaman. Çok sağ olsun deyip aytaman.
Siz şahsen ne için böyle yolunu seçtiniz? Ne için misal olarak siz Türkiye'de yaşap, Türkiye vatandaşı olup bugün Ukrayna'ya gelip böyle yardım ve destek göstermek mecburiyetini özünüzde hissettiniz. Ne için? Kırım bizim için önemli. Her şeyden önce kardeşliğimiz var. Tarihten gelen bir kardeşliğimiz var. En önemli soydaşlığımız var. Onun haricinde her şeyden önce buradaki insanların zor durumlarını da görüyoruz. Sadece bunların haricinde ihtiyacı olan insanları da görüyoruz. Türk halkı Kırım konusunda çok hassas. Tarihten gelen etkinlik, kardeşlikten dolayı da böyle bir zorunluluk hissediyoruz. Bu bağlamda da halkın ihtiyacı neyse her daim yanlarında olmak istiyoruz. Ben şunu sormak istiyorum ya, aslında Türkiye'de Kırım ve Kırım etrafında yüz bergen problemler hakkında insanlar ne kadar biliyor, yani ne kadar insanların malumatları var. Ben anlayayım elbette ki anda birçok Kırım Tatar dernekleri var, lakin Türkiye vatandaşları, Türkler, Kırım Tatarlarının alları hakkında malumatları var mı, beriliyor mu? Elbette her bir yerde olganca bizim ülkemizde de, memleketimizde de bazı meselelerge bek yaxşı qaragan, bek yaxşı bakkan, o problemalarını bilgen adamlar da var. Ve onlar endi çoklar. Onlar Kırım'ı tarihten beri severler. Buna tarih sorsan bir adam yaxşı bilse Altın Ordan'ı, Kırım Hanlığı'nı, Geraylarını, Bahçe Sarayı'nı, İsmail Bey Gaspran'ı bek yaxşı bilip aytarlar. Buna biz oylayımız, fikirlenemiz böyle Türk Ocakları Genel Merkezi'nde oturgan zamanda Türk dünyası dep aytılgan yerin 23 başka yerlerinde muhtaç olgan, yanına barıp selam vermeye gerek halkımız var. Bunlardan birincisi de bizim Kırım Tatar halkımız. Endi onların başına gelmegen kalmadı. Biz bugün de çok söyledik. Buna bizim halkımız vatanı elinden alıngandan son ağır bir sürgünlük gördü 1944'te. Sonda bilgenimizde Geniçesk rayonuna gelgende Kırım'a keteceksiniz, Kırım açılacak degende halk çıkıp gelgende halkını içeri almaylar. Onlara yer vermeyler. Onlar kele Nova Alekseyevka kasabasına oturalar. Ne anlaşıldı. Sonda Kırım açıldı. Ben Kırım'da da oldum. Kırım'da da benim dostlarım var, tanışlarım var. Onda da çok zamanda çok yerler gördüm. Üniversiteye gittim. Onda Türk dilini bilgen, öğrenilgen... Bu da işgal denebiyle ama. İşgal denebiyle. Endi halkın başına bir ağır vaziyet geldi. Endi işgal geldi. Bu halka kömekçi olmak, yardımcı olmak bizim insanlık vazifemiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz böyle pozisyonunuz için teşekkürlerimi bildireyim. Kırım Tatar halkı adından şüphesiz ben şunu sormak istiyorum çünkü sizin birkaç kere tarih hakkında ayttınız ya biz tarihi zamanlardan eskiden birbirimizge bağlı Türk milletlerimiz ve aslında eğer ki bugün büyük siyasete baksak Türkiye'nin Kırım ve Kırım işgaline karşı pozisyası zaten belli. Kabul etmiyor ve kabul etmeyecek. Lakin bugün Rusya'nın yapkan bu münasebetlerini nasıl bakasınız? Bu ticaret falan bunlara nasıl bizge kıymet kesmege? Ben aytsam belki yaxşı olacak. Buyurunuz. Benim bunda fikirler var deyip alga çıktım. Türkiye'ni kop yerden sıkıştırdılar. Ona ağır vaziyetler geldi Türkiye'nin başına. Bugün 2011 yılında hiç bizim bilmegenimizde Suriye degen memlekette bek ağır bir savaş başladı, cenk başladı. Ve bu yerden canını kurtarıp çıkıp gelgen 4 milyon yarım halk Türkiye'de yaşay. Bu bizge bir ağır vaziyet. 40 yıldan beri bizim başımızda PKK degen bela var. Hiç onu bitir almadık. Kop zamanda bizim şehitlerimiz geldi. O bizim için bir ağır vaziyet oldu. Amerika Irak'ını işgal etkenden sonra Irak'tan çok adam kaçıp geldi Türkiye'ye. Türkiye'nin yaşayışı da bozuldu. Ama buyurup gelsinler elbette. Bizde yer çok. Ona Müslüman adamlara, halka pek de yer veririz. Buyurup gelsinler. Yani buna sizde Türkçe'de böyle güzel bir laf var. Denize düşen yılana sarılır diye. Evet. Türkiye'nin bugün Rusya'nın yapkan bu münasebetleri, ilişkilerini bu sözle böyle ifade edebiliriz mi? Pek yaxşı ayttınız. Ben aytmağa biraz çekinip kaldım. Siz belki yaxşı laf ettiniz. Başka yerden bir düşmanımız olsa bizge dost da gerek. Bilesiniz Türkiye'nin çok da dostu yok. O sebepten siyaset alanında da, politika alanında da
Açmağa gerek ticaret alanında da maalesef biz pek razı değiliz. Ama politika ketip de iş tutmağa da olar üçün gerek. Siyasetinin қалай elbette ki, lakin kenede insanların merhameti ve insanların yardımları bugün görgenimizge göre Türkiye'den ve Türk vatandaşları onlar mevcut ve biz bularını göremiz. Teşekkürler de bildiremiz. Ve buna ne yazık ki birkaç dakika қалай yayınımızın bu bölükünün yekünlenmesine da nasıl etkinlikler yapmağa planlaştırasınız, da nasıl belki mında başkalarının görüşmege planlarınız var, nedeni var et, ne düşünüyorsunuz gelecekte da ne yapmağa planlaştırasınız? Sen Aytakam, başka ne oylayımız, ne fikirlenemiz? Tabii Kırım'la ilgili faaliyetler yine devam edecek. Bunda da tamamen halkın ihtiyaçları göz önünde bulundurulacak. Onlardan gelen tepkiler, istekler nelerse Türk halkı hizmet edecek. Elimizden geleni yapacağız. Çok sağ olunuz bugün stüdyamıza geldiğiniz için ve bu hafta ve aslında bu mühim mesele ve bu hafta bizlerge tarif ettiğiniz için Cem Arslan Ömer Çimen Türk Ocakları Genel Merkezi yetkilileri bugün ve bu bölükte bu dakikalar içerisinde bizim misafirlerimiz ediler. Teşekkürler saygılar arkadaşlar ve biz yayınımızı devam ederken de bizler şimdi canlı bağda Reza Bey Şevkiyev var. Kırım Tatar Milli Meclis azası. Onu selamlayık. Reza'a selam aleyküm. Aleyküm selam. Reza'a işte bizim stüdyamızda Türkiye'den gelgen vatandaşlarımız buluna ve onlar demek mında Kırım Tatarlarına hususan Kherson vilayeti Genическ rayonunda Kırım Tatarlarına yapkan yardımları hakkında bizlerge aytıp berdiler. Çok sağ olunuz. Siz de bu sübetini dinlediniz. Fikirleriniz neden ibaret? Bilirsiniz mi? Birinci böyle Türkiye yardımları gelgen edi bizge 90 senelerde başına 93 seneydi mi, 92 edi mi Kızılay Türkiye'den getirgenci tirlerinin bir 13 tir arabası yemekler içine aynı pirinç, şeker, un, yağ, son da ondan başka bir ayrı bir araba dolu bu ilaçlar, o bek gerek ilaçlar. Böyle büyük bir yardımlar etkiledi. Sağ olsunlar o yardımlarını bugün de devam edip başladılar bu kardeşlerimiz. Çok bilirsiniz mi onun o kadarlık bilmem bu yardımın mutlaka yardım deyip açlık çeken adam yok ama keli bizim halkımızda böyle yardımlar etken son adamların ruhu koterildi. Öyle bir barakin o anda Türkiye'de böyle dostlarımız bizim halkımızda düşüngen adamlar. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar hakikaten de ama ne kadar Türkiye'den misal olarak bizge yardım ve destek etken insanların miktarı çok olsa gene de onlar sırasında işgal etilgen Kırım'a bargan ve anda bazı böyle hiç kabul etilmegen hareketlerini yapanlar da var. Ne yazık ki malum olganı gibi Türk mütehassısları Kırım'a kanunsuz cami kuruluşu için gelip çıkanlar ve demek onlar bu kuruluşta o'zining rolini oynayacak ressamlar deb o'zini bildirirler ve bu haqda endi Rusiyanın kütlevi matbuat vasıtaları böyle her yerde çerçevelerge koyup yazmağa başladılar. Keliniz bu haqda dinleyip de devam eteyik sübetimizge. Внутрішній розпис у мечеті виконуватимуть майстри з Туреччини. З ними уклали контракт. Вже кілька людей присутні тут, у Криму. Вони зараз розглядають макети, ескізи на території будівництва мечеті. Скоро приїдуть ще додаткові спеціалісти з розпису з Туреччини. İşte böyle Riza'a haber peyda oldu. Ya buna ne dersiniz? Buna görüyoruz ki kontrakt hatta imzalaganlar ve şüphesiz anlayımız kontrakt imzalasa demek Kırım dep yazıla ve Kırım'ın Rusya tarafından işgal etilgeninin böyle bir pekitülüvü Türk demek mütehassıslarının bunu kabul edip kelip anda demek bu rospislerini ve bu işlerini yapacak ekenler camide. Bunu nasıl anlamağa, nasıl kabul etmege? Resmi dünya karıştı. Dünya karıştı. Onlar da Türk hükümeti buna yakın yanlışlık dostlarına aittik yardım etkenleri. Bunlar da yardım etken gibi olarlar ama kafalarını çalıştırsalar
Onlar yardım ettiler. Mutlaka evet parçası düşünedir. Bizim halkımızga yapadır deyip. Ama böyle baksan çetin onlar yardım ettiler bu işgallarga. Çünkü camiye bek netip beklep baka Putin. Putin endi geçen sene de onu açacak idi. Erdoğan'ı davet etkiniydi açılışına ama beceremediler. Vaktine bitirmediler. Onun için bu resimciler yapıp sonuna çıkan son yana davet edecek Erdoğan'ı gelip bu camini açmaya. Ama bu ressamcılar bunlar daha çok bizge değil de Putin'e yardım ediyor. Çünkü Putin sonra bunu kullanıp aytır onun matbuat vasıtaları. Buna göresiz Türkler geliyor bizge bilmeyeyim cami yaparlar, kurarlar. Yani bizde her şey yakşı, Kırım işgali evet, yok. onu aytacak. Kırım Tatar halkına böyle yardımlar getirirler. Onun için onların halkları hiç de halkları tiyinmeyi her şey yaxşı diye böyle gösterecekler. Buna yakınlarda yana da konsertler, büyük konsertler ola. Evet, halk bir şeyler yapmak gerek. Ama bu Moskva propagandası illa onları kullanıp gösterip böyle bütün dünyaya ayta çünkü Kırım Tatar halkı pek yaxşı yaşay ama o Kırım Tatar halkı işgallar tümüyle halkanın tek Kiev'den böyle sesler çıkartıp böyle politika alıp bararlar. Onun için Kırım halkı yerleşti Rusya içine. O Rusya'dan çıkmaya istemeyi ona razıdır. Buna özünüz göresiz ne kadar Rusya hükümeti de o halka yardımlar verecek. İyi. Ya mına bu mesele etrafında çünkü biz bilemiz Türkiye'den Kırım'a demek geliyorlar sonra Kırım'dan bu işgalcilerinin ve satkınlarının bazı birileri Türkiye'ye baranda açılışlarda iştirak etti ve bu münasebetiyle şimdi bu münasebetiyle bu ressamlar münasebetiyle Kırım Tatar Milli Meclisi'nin bir reaksiyası bir pozisiyası olmalı mı? Açıklayacaksınız mı bu pozisyonu ya da ben belirtsem buna böyle bir dikkatle bakmaya gereği yok. Çünkü her bir halk içinde... Şimdi biz sizin ne kadar mühim bir mesele olduğunu laf ettik, dikkat etmek gerek diye paydas. Ne için aytayım? Her bir halk içinde böyle satkın soyları da var. Bizim halkımız için de işgallarga çalışan soyları var. Ama onlarına baksan faizleri 1% mi 2% faiz mi onlar halkın adından çıkış yapıp olmayacak. Bu gelgen resimciler de bunlar hükümet arkalı gelmediler. Onlar biznes olarak gelgendirler. Ben öyle anlayayım. Para kazanacaklar ondan. Onlar Türk hükümetin, Türk halkının temsilcileri değildirler. Onun için onlara o kadar bakmaya aslında kuşumuzu dağıtmayız. Yani bizim kuşumuzu başka işlerge dağıtmak gerek. Ne yapmak gerekmiz de Kırım'ı boşaltmaya işgallardan. Elbette ki bu mühim meselelerden biri çünkü Kırım işgali birçok özünün işgalinden son birçok problemlerini getirdi ve onlar sırasında birinciden bizim halkımız çünkü Kırım Tatar halkına musallat oldu bu Rusya Federasyası ve demek onlarına psixologiya taşlamaya devam etti. Lakin ATR telekanalının yayınında bu Sluga Naroda firkasından milletvekili Vasily Mokan aytkanına göre işte gelecek bir mabüsler değişivi olacak iken ve bu demek mabüsler değişivinde ekseriyetle Kırım Tatarlar olacak. Yani onların azat edilivine böyle bir umut verdi ATR telekanalının yayınında bu milletvekili. Kendisi onun ne aytkanını dinleyip de devam edeyim. Українська сторона порушувала питання ще в рамках другої хвилі обміну. Були великі надії, що у Кремлі все-таки, не хочу сказати слово змилостивляться, але підуть на контакт. І на зустріч, так, і в тому числі деякі з кримських татар будуть звільнені. Насправді Путін у цій другій хвилі підійшов дуже меркантильно до цього процесу, і є великі сподівання, зараз величезні зусилля приділяються з боку самого президента і офісу президента для того, щоб третій етап обміну дійсно пройшов за формулою всіх на всіх і включав як повернення наших ув'язнених з Ордлу, так і з території Росії, де
основну масу становлять все-таки бранці з Кримського півострова. І в мене є оптимістичні сподівання. Я по часу ясно, що ніяких термінів називати не буду, їх просто фізично ще ніхто не назве. Переговори тривають, але є оптимістичні сподівання, що все-таки в рамках третього обміну ми там побачимо дуже багато кримських татар. Демек, шымды бізні işgal etilgen Kırımdan siyasi mabuslarının qorantалары da muhtemelen seyretedір. Ve bu Mokin'nin aytkanından son Rizağa Kırım Tatar qorantалары umutlanmalı mı sizce? Evet, umutlanmak gerekler. Mutlaka bir şey olacaktır. Ben desem bu ballarını çıkarmak gerektir. O bizim bütün ballarımız, sanda oturan yaşlarımız öyle cinayet işler yapmadılar. Onlar bilesmi, onların evveli uzdaki совести değildiler. Çünkü onlar narazılık verdiler bu sistemağa. Bu sistema onların istegeni gibi dinini kütmege, ana tilde konuşmaları, dualarda toplaşmağa razılık vermegenleri için narazılık gösterip onlardan bu işgallar alıp kapattılar. İkinci taraftan da bu ballarını aselet toplaylar anda evvelden bu planları var olmalıdır. Ben öyle sayam. Bu bizim Ukrayna'da Donetsk'den plende olan separatistlerini bu adamlara değiştirmeye. Evet, değiştirecek olsalar, kısmet olsa olsun, качественный состав, качество başka olacak. Bizim taraftan kan çökmegen adamlar, onların taraftan kan çökken adam öldürgen adamlar. Ama yana da karşılık, benim fikrim karşılık çıkmaya gerekmey, değiştirsinler. Bizim adamlar, bizim yaşlar çıksınlar, horantalarla beraber yaşasınlar. Ama o Donetsk taraftaki bu separatistler, onların devamı olur. Bilesmi, onlar yana cezalanırlar. Öyle böyle Allah'ın tübüne yürüyemiz. O günahları için çetke kalmazlar. Mutlaka Allah onların boynunu vurur. Rizağa, mına biz ko'ramiz ki şimdi Mokin böyle ayta azat etilecekler deb keçenlere İsrail'de, Kudüs'te Vladimir Zelenskiy de ayta qaniyada bir kaç trek hazırlana ve demek böyle treklerden biri bu Kırım Tatarlar ile bir cedveller eken. Kırım Tatar Milli Meclisi bu cedvellerin tuzuluvunda bir rol oynadı mı? Haberiniz var mı? Bu cedvellerde kim var? Evet, meclisten böyle ayrı neler reis mi, neler meclis azaları böyle bir cezveler bergen ediler o taranege, ofiske, prezidentin ofisine. Ama mutlaka öyle toplaşıp, bakıp, adlarını okup öyle toplaşıp olmalı. Keçken sefer bu Zelenskiy'nin liderlerimizle görüşümüz tek Avgust ayında olup geçken edi ve bundan sonra bir münasebetler kesildi benim bilgenime göre. Şimdi böyle bir görüşüp bir münasebetlerini pekitleştirip degen böyle bir planlar var mı ya da yok? İstegimiz var ama plan degende öyle plan çizilmedi. Ana bir mektup yazılgan idi Zelenskiy'e. Meclisini böyle karar çıkargay, meclisi saygay, aynı Sovet представительстві olgan gibi meclis olmak gerekiyor. Ana onun o mektup anda bakıla ama cevabını da görmedim, ben işitmedim. Anladım. İşte geliniz daha diğer meselelerge geçecek. Çünkü bugün böyle adi bir gün değil. Bugün Strasbourg'da PASE'nin sesiyası, kış sesiyası başlagan ve demek Ukrayna parlament azaları anda Rusya delegasyasının faaliyetini şikayet etkenler. Geliniz dinleyik ne ayta bu bizim heyetimizin yolbaşçısı bu mesele boyunca ve devam edeyik.
Сьогоднішній результат, те, що повноваження оскаржили наші колеги з Латвії і Литви, це наша консолідована позиція. Це ми проговорювали і разом вирішили, що аргументи ми разом готували і будемо далі готувати. Наша консолідована позиція також була і в оскарженні віце-президента Толстого. Вчора у нас була величезна нарада, сьогодні зранку також ми обмінювалися, яка в нас ситуація, які є новини. Ми намагаємось максимально консолідовано діяти. Для нас важливо, щоб ми були єдиним голосом. Що для нас важливо і де в нас дуже консолідована позиція в Baltic Plus, це те, що в усіх документах, наприклад, в висновках Венеціанської комісії написано, що Рада Європи і члени Ради Європи зобов'язані не визнавати анексію Криму. Для нас важливо, щоб зараз це звучало на всіх дискусіях, які тут відбуваються в політичних групах, комітетах. Резаға, іште ilk defa 2015 senesinden başlap hem Rusya hem Ukrayna delegatsiyaları Avropa Şurası Parlament Asambleyasının toplaşımında beraber oturacak ve oturады. Zaten bugün bunu gördük. Sizin düşüncenize göre manası var idi aslında iştirak etmege, anda bulunmağa ki biz bilemiz ki Rusya delegatsiyası da anda buluna ve özlerinin yalanlarını aytmağa devam edecekler. İşte Kırım işgali yok eken, tecavüzcü devlet değilmişiz eken degen böyle yalanları seslendirecek. Manası var mı bu zamanda bulunmamız sizce? Resmi, evet, birinci fikir keli akılına varmamak, koşulmamak, onlar hepsi satkınlar. Ama ikinciden böyle hızışık bitken son düşünüp baksan ya doktan ya nasıl başka türlü bu parlamentlerden konuşmağa, isteklerimizi aytmağa. Onun için ben sayam doğrudur. Barganları, kanda kaytkanları Ukrayna delegatsiyası ve bek doğrudur. Bana Litva taraftan galiba, Pribaltika taraftan suval çıkardılar. Rusya parlamentlerinden Rege çıkış vermegeyler böyle galiba karar aldılar. Çoklukten bana neleri bakılacak komisyonlarda bakılıp son rege çıkarılacaktır. Evet Rusya korkuza öyle neter söz vermeseler bizge son biz çıkıp getirerek dedi. Çıkıp getirsinler o da bir belli bir şey olur. Onun için yana da kelgen son kureş devam edecek anda. Ama mında göresiz Rusya şantaj etedi böyle korkuta biz çıkıp getirmiz deyip çünkü biz bilemiz ki bu pasede Rusya'nın mali taraftan para verir seni anda bulunganı sebebinden ve demek Goncharenko'nun bugün bana yayında aytkanına göre Avropalılar buna razılık vermez Rusya'nın çıkıp ketmesine çünkü onlar da para meselesini düşünüyorlar deyip ayttı. Lakin buna bakmadan da böyle bir haber peyda oldu. Çünkü bu Avropa Şurası'nın Parlament Asambleyası'nın yanı yılbaşçısı olarak Belçikalı liberal Hendrik Dams'ını seçkenler ve meraklısı şunda ki bu Hendrik Dams Kırım ve Donbas ile bağlı epis rey beruvlerde daim sükunetini saklagan ve hiç rey bermegen. İşte keliniz bu hafta dinleyip de devam edeyik. Є дуже примітними його голосування з українських питань. Хоча депутат був присутній у асамблеї під час критично важливих голосувань, приміром, оскарження повноважень делегації Росії у 2015 році, він не став віддавати свої голоси ані за, ані проти українських пропозицій. У подальшому він так само не голосував на більшість резолюцій щодо Криму та Донбасу він також не голосував, віддавши голоси лише за одну з них – про гуманітарну ситуацію в Україні у січні 2015 року. По всіх інших українських документах його голоси відсутні у електронній системі. Bu da bir menfi signal menimce değil mi Reza? Razısınız mı? Evet razımın. Çeşitli şeyler olmak mümkün. Şimdi Avrupa'nın böyle nasıl diyeyim kıyış yollarına düşkenliği belli oldu. Onu göremeyiz. Ama ne kadarlık yürüyecekler de Kayseri'de toktatacaklar onlarını. Mutlaka onların
toktatmaya yana Putin özü toktattır. Yana bari bir hükümetke kirer de bir agresiya yapar. Son başlarlar bunlar yana başlarını karşıtmaya da düşünmeye nasıl etip onu toktatayıq. Çünkü başka türlü onlar da para her şeyini ölçeyler ama bilmem para her şey ölçen mi? Ondan başka hükümetinin işgalsız turganı o birinci yerde tura. Onun için onlar bu işgallarını, agresiyanı toktatmasalar, keskin durmasalar, onlar da bu işgallar tümüne kalmak mümkündür. Onu koyamıyoruz bugün. Ya mende şöyle sual perde oldu. Rifat Ağa Çubarov'un aytkanına göre bu 2 Mayıs günü demek yürüyüş olacak Kırım'a haberiniz var. Ve bu paseden de anda insanlarını çağıracaksınız mı? Baracaklar mı böyle Avrupa'nın pozisyası böyle belli olmagan olsa? Evet, gelecektir diyor. Herkes gelmese de bazı hükümetlerin neleri, delegeleri gelirler. Gelirler, iştirak ederler ama onların da bir neleri var, zakonları, kaysı işlerge koşulmağa, kaysı bazı işlerge başka hükümete girişmeye koşulmağa olmay. Ama nablüdatel olup, çetten bakıp, netip, bizge kol tutup, bayağı ne olur? Pribaltika'dan olurlar, başka hükümetlerden olurlar. Evet, Fransa'dan beklemeyimiz. Evet, bilmiyorum Almanya'dan beklemeyimiz ama başka hükümetlerden bayağı olmak gerek. Ya Reza Ağa, buna benim bilgenime göre bu hafta mı, gelecek hafta mı böyle bir ştab tüzülmesi gerek edi, doğru mu? Bugün öyle toplaşıp geçti, saat 3'te, anamdan ben kelem. Böyle toplaştık, bayağı adam var idi. Halk deputatları başka fraksiyalardan da geldiler. Son böyle fikirleştiler. Her kim özünün fikrini ayttı. Nasıl olmak gerek, ne yapmak gerek? Karşı çıkanlar oldu mu? Karşı çıkanlar olmadı. Bir adam anda böyle bir samneniye gibi dedi, böyle beceri olur mu, yok mu? Böyle bir düşünceler netti ama kalganları hepsi nasıl onu devamın nasıl geçirmesin? Böyle o fikirleri aytıldı. Reza Ağa, nasıl düşünüyorsunuz? Bayağı insan toplaşır mı ve kim iştirak etmeli? Misal olarak yapısı milli meclis azaları mı iştirak etmeli ya da yok? Benim fikrim, ben o anda da açık ayttım. Cemaatini toplamak için böyle çokluk ne olgay. Birincide biz bunda bazı işlerini çözmek gerekmez de Kırım Tatar halkı biz ne anda bekleyirler. Birinci nedir o? Bizge konstitusiya gerek. Konstitusiya değişmeleri gerek de Kırım Tatar nasyonal teritorial avtonomiya bizge verilmek gerek. Ben dedim eğer vakitdan var buna bu ay başlayık gelecek ay mı başlayık gerek olsa anlamasalar Verkhovny Sovet'te prezidentte çıkışlar yapayıq, miting yapayıq o yerge. Ya 2 Mayıs'a yetişmezdi. Netecek bizge indi yakında 30 yıl olacak Ukrayna içinde olganımız da ne vakit bizge bu avtonomiya verilecek deyip böyle lozunglardan çıkmak gerekmiz de böyle baskınlar yapmak gerekmiz. Ola tez çezgeler anda çezmeye bek çok da ne gerekmiyor. Konstitusiya birkaç sözü değiştirseler nasyonal teritorial avtonomiya hoşlarlar. Sonradan mesela представительство по 30% от каждых от 3 многочисленных национальностей. Ana böyle netip çıkarsalar sonradan bunu alsak kolumuza avtonomiya kanunundan çıkan zakonunu biz son Kırım'a geçsek bize resmi повод Anladım. olacak. 30 saniye kala yayınımızın yakınlanmasın ya sizce 2 Mayıs'a yetişmese ki yetişmez bence belki umut edem yetişir ama ne yapmalı? Kimse inanma ama ya inanmaya oturayıq mı? Hareket yapayıq. Bakayıq kana bu Ukrayna hükümeti yangi prezident ne yapacak? O işandırgan idi bir şey bakmak gerek. Ana aytsın özünün sözün. Ne kadar biz de beklemek gerek. Eğer onu çözülse sonundan bizim bu kolona 500 değil binlerce adam geliyor.
Çok sağ olun. Riza Şevkeyev, Milli Meclis azası stüdyamızda musafir edi. Teşekkürler. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz saygılar arkadaşlar. ATR telekanalının yayınını 5 dakikadan sonra Prime programması devam etti. Ayder Mujdabayev ile beraberlikte seyretiniz. Görüşkence. Enfes, Kırım Tatar Kavesi. Dayan Kırım'ım, biraz daha sabır eyle. İraden büyük, kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan, tış sıkıp, yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке teң yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenini saplap. Savuşur yaran. Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın beyan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız. — 75 лет назад Крым оказался в эпицентре события мирового значения. С 4 по 11 февраля 1945 года проходила конференция глав держав союзников антигитлеровской коалиции во Второй мировой войне. Председателя правительства СССР Иосифа Сталина, президента США Франклина Делано Рузвельта и премьер-министра Великобритании Уинстона Черчилля. Именно тогда в Крыму на долгие десятилетия решались судьбы всего человечества. Ялтинская конференция 1945 года. Решения, итоги, последствия. Смотрите в воскресенье, 2 февраля, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
Доброго вечера. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны темы и встречаемся с наиболее интересными собеседниками. Сегодня очень интересный гость у нас впервые в студии АТР, новый директор Украинского института национальной памяти. Правильно я все сказал? Антон Драбович. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Ну, Антон действительно недавно стал на такую высокую должность, хотя в своей профессии, в истории очень давно. Поэтому я предлагаю посмотреть небольшую визитку, которую наши редакторы сделали, а потом мы продолжим разговор. Антон Дробович, 34 роки, народився у Києві. Експерт у сфері освіти і культури, дослідник міфології та сучасних комунікацій. Арт-критик, керівник освітніх програм Меморіального центру Голокосту Бабин Яр, доцентр кафедри культурології Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Експерт Інституту суспільно-економічних досліджень, кандидат філософських наук, директор Українського інституту національної пам'яті. Антон Дробович саме зараз на АТР. Ну вот, наверное, понятно уже примерно, о чем мы будем говорить. И, конечно, Антон, нельзя не начать с того, что сегодня у нас день очень трагический. День 75 лет со дня освобождения Аушвиц-Биркенау, лагерь смерти, который был освобожден советской армией, но Украинским фронтом как раз вот в 1945 году. И сегодня президент Украины в Польше встретился с президентом Польши. И я бы хотел, конечно, чтобы мы сначала послушали то, что говорил президент, а потом начали обсуждать. Сьогодні всі ми сповнені почуття болю та суму за мільйони жертв Голокосту. Це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. У венеційському гетто на стіні з іменами жертв Голокосту є такий напис: «Ми не маємо права їх забути, бо наші спогади – це їхні єдині могильні плити. Пам'ятати і ніколи не допустити знову. Це наш обов'язок перед пам'яттю мільйонів невинних жертв. Це наш обов'язок перед усіма майбутніми поколіннями». Ну, я хочу, чтобы мы послушали также президента Польши Анджея Дуду, который принимает нашего президента в гостях и вместе с ним участвует в мероприятиях памяти жертв Холокоста. Я дуже радий, що ми могли порозмовляти на теми про ситуацію в Україні у відносинах з Росією у питанні дуже зрозумілому про окупацію Донецької та Луганської областей та Криму. Я казав, що для нас, для Польщі, ситуація однозначна. Ми вимагаємо повної територіальної цілісності України, і Україна тут може завжди розраховувати на нашу позицію. Ну, Антон, мы видим, что польский президент наш союзник, человек, который говорит то, что должен говорить. И недавно Путин наехал на Польшу, мы знаем, обвинил ее в начале Второй мировой войны. Ну, этот сюр оруэлловский продолжается. И вот недавно были мероприятия 75 лет Холокоста в Иерусалиме. Там Путин был прима-гостем таким, который объяснял человечеству, как оно все было на самом деле, брал на себя всю ответственность за освобождение евреев, объяснял, что вот Советский Союз, Советский Союз, Советский Союз. Вот. Польский президент туда не поехал, украинский президент поехал, собственно, в Израиль, но принимать участие в этом отказался. Его многие обвинили в Израиле, там некоторые, даже ваши коллеги из Ед Вашем, ну, коллеги в том смысле, что они тоже вот сотрудники Института памяти национальной, сказали, что мы не понимаем решение украинского президента не принимать участие вот в этом. И договорились там некоторые до того, что Зеленский оскорбил евреев там, и так далее, и так далее. Каково ваше отношение к речи Путина там, к тому, как его встречали? И правильно ли Зеленский поступил, что он не стал слушать Путина на этом форуме в Иерусалиме? Ну, по-перше, щодо промови Путіна я не слухав і поки немає на це часу і бажання. Щодо
вчинку президента України Володимира Зеленського, то не поїхати на захід такого рівня і на такої теми – це насправді теж політичний жест. І лідер держави, приймаючи такі рішення, керується дуже різними. Ну, Дуда же не поїхав. Він сказав: слово мені не дадите, я не поїду. Так, але близько 40 лідерів держав різних, Штайнмаєр, Макрон і ще поїхали. І причому, наскільки я пам'ятаю, це третя за всю історію Ізраїлю по кількості представництва зібрань. Здається, після поховальної церемонії прем'єр-міністра Ізраїлю Рабіна і ще якогось заходу. Тобто, не поїхати на такий захід – це жест, і там є окрема історія, чому польська і ізраїльська історія, як вона там розгорталася. І очевидно, після того, що заявив Путін, Дуда не поїхав. Чому? Але для України причини, чому не поїхати, це насправді треба ще знайти. Більше того, навпаки, той жест, який зробив президент, давши місце на цьому форумі людям, які пережили Голокост, розцінили багато хто розцінив, в тому числі в Ізраїлі, як правильний і хороший вчинок. Тобто держава Ізраїль отримала той жест уваги і поваги, візит такого рівня президента України. Але президент України не пішов слухати Путіна, бо всі розуміють, що це для нас неприйнятно, і це зрозуміло. Натомість туди пішли на цей форум люди, яким це було важливо. Тому, знаєте, а ще в контексті того, що президент ще й Аушвіц відвідав, то насправді це, знаєте, позиція по Голокосту в цьому році дуже чітка в Україні. І нас ніхто не може звинувачувати в якихось непослідовностях. Президент відвідав дві наймасштабніші події цього року. І це насправді правильний хід. Я не могу с вами не согласиться, потому что это на самом деле так. А то, что касается, вот вы сказали, большого представительства, ну, наверное, это все-таки тоже какой-то плохой симптом для руководства нынешнего Израиля. В обществе разные мнения. Я читал статьи, которые категорически против израильских публицистов, крупнейших газетах, которые были противниками того, что Путин там выступал и в роли миротворца, и так далее, и так далее. Но там не было, в этом зале конкретно не было двух лидеров стран, где, собственно, произошло наибольшее количество убийств в ходе этого преступления. Это Польша, 3 миллиона, по-моему, 300 тысяч, и евреев, и Украина что-то около 3 миллионов тоже. Точно цифры не помню. Но это много. Это две страны, где вот Холокост был в наибольшем, так сказать, в наиболее отвратительных формах. И, ну, собственно, там все лагеря строились в Польше практически. В Украине были гетто чуть-чуть, но в основном были просто массовые расстрелы здесь же, да, вот как Бабий Яр и так далее. Ви ж, до речі, там якраз займаєтеся цим вопросом. Це, до речі, дуже тривожний дзвіночок для Ізраїля. І от сьогодні буквально вранці був Український центр дослідження історії Голокосту, проводив щорічний круглий стіл, на якому виступали всі дослідники в Україні, дуже потужна громада, і в тому числі виступав Йосиф Зісельс, і він цитував ізраїльські ЗМІ і казав, що багато хто в Ізраїлі вважає, що звинувачує зараз уряд Ізраїлю в тому, що він продає Голокост. Да, іменно так і пишуть в ізраїльських газетах, я теж читав. Тобто це тривожний дзвінок, і те, що України і Польщі не було на цьому форумі, так, це, над цим насправді слід задуматись, і всі, хто в дипломатії розбирається, всі, хто читають такі речі, зчитують такі, вони і зробили висновки, в тому числі в израильском суспільстві, але и по всему свету. Ну, еще очень важно, что действительно в Польше сегодня встретились президенты двух стран, и между которыми тоже есть исторические проблемы, которые до сих пор выясняются. Тем не менее, президенты рядом. И вот эти слова президента Дуды, что Польша поддерживает Украину именно здесь и сейчас, они, мне кажется, важнее всего, потому что все остальное можно обсуждать, обговаривать, встречаться, конференции проводить. Но если ты сейчас бросаешь Украину, чем ты лучше тех, которые бросили Польшу тогда, когда она осталась одна со всем миром один на один. Но не с миром, а с войной
Гитлера. Я хочу напомнить, что у нас, кроме того, что идет прямой эфир, вы можете стать его участником, позвонив по телефону, точнее по Viber, вообще бесплатно, с любой точки мира, плюс 380-73-419-4158, или же вообще можете через Skype позвонить atr.tv и задать свой вопрос Антону Драбовичу. Я думаю, вопросов очень много может быть, потому что Антон совсем недавно, сколько, 2 месяца, да? Меньше 2 месяцев, да? На этом новом для себя посту. А почему президент Украины, или правительство Украины, да? Вы же правительство назначаете. Ну и президент и правительство, хорошо. Президент и правительство выбрали именно вас. Мене президент не має відношення до вибору цієї... Ну, все одно утверждав же наверняка, ну, как бы, хоча б морально. Да. Ну, я не знаю. Насправді мені про це не... Ну, окей, да. Насправді це питання хороше, тому що багато ходило розмов. Ось, на Банковій затверджують всі, ну, але ніякої банку я не був, мене ніхто не запрошував. Ви не виделись з президентом? Ні. Да ладно. Серйозно, один раз в житті бачив на закритій зустрічі Аспен інституту перед виборчою кампанією. Тобто ви не знайомі з президентом України? Я не знайомий. Ну і знаєте, часто дуже там розказують, ось, затверджують, ну не знаю, мене особисто це не торкнулося, і більше того, якщо говорити про сам конкурс, то для мене це був, до речі, одним з критеріїв. Якби під час конкурсу до мене, знаєте, прийшли ходаки, то я би просто не пішов би, тому що для мене це теж про транспарентність, про прозорість прийняття рішень. Не було, тобто ніякої ідеологічної там якоїсь такої історії не було. Щодо взагалі Кабінету міністрів, то по процедурі я мав розмову і співбесіду з міністром культури і з прем'єр-міністром. І ті позиції, ті погляди, які, власне, я їм запропонував, вони підтримали. Ну, а погляди дуже прості. Україна – це політична громадянська нація. Відповідно, ми відновлюємо пам'ять, яку понівечив Радянський і Більшовицький Союз. От і вся історія. Почему вас так сразу начали противопоставлять Владимиру Петровичу? Еще ничего не было. Вот вообще ничего. Только назвали имя. И сразу. Ну, тому що для багатьох це я був незрозумілою людиною. А Петрович понятний і вже знали його заслуги в ділі українізації. Так, ну, відповідно, я не з історичної тусовки, я кажу, бо я займався філософією, в мене фах там теорія історія культури. От. Відповідно, я ближче до цієї історії, але політикою пам'яті, культурою пам'яті можна займатися з різних точок. Антропологія, культурологія, політологія може займатися. І відповідно, але у нас так склалося, що це історично. За ці 5 років склалося уявлення, що це тільки історична така пісочниця. Але виявилось, що це було для багатьох сюрпризом. Плюс у мене підкреслено ліберальні погляди. Я не прихильник етнічного націотворення. Я за саме громадянську націю, так як написано в Конституції у нас про державу. Це для багатьох було насправді. Ви ж етнічно теж українці. Так, ну але питання тут не має значення. У нас є Конституція і закони, і проєкт України, який ми отримали в 90-х роках, це проєкт громадянської нації, де наші євреї, наші кримські татари, наші там поляки і так далі. Українські, да, от така от Україна. Я, правда, не пам'ятаю, що Петрович говорив, що хтось не наш. Ні, я таке, за ньому такого не було. Це насправді протиставлення штучне. Воно, ну, знову ж таки, ми зустрілися з Володимиром, хоча він сам, до речі, давав такий стривожений сигнал, але після того, як ми з ним зустрілися, поговорив, я, власне, спитав, там, які складні точки, які поради, ну, так, як має відбуватися транзит влади. Да. Я за нормальні процедури і абсолютно адекватно ми поговорили, і в мене немає ніяких таких претензій по цьому. Ви один раз бачились, так? Да? Ні, ми двічі бачились. Потім ще був парламентський комітет по перейменуванню населеного пункту в рамках, ми там говорили, і там в СМС-форматі, якщо якісь виникають. Тобто... Ну, смотрите, на такое слово «хороший либерал». Я не думаю, что какой-то человек вообще не считает себя либералом. Прекрасно. Ну, я правда не знаю таких людей. Но либерал бывает разный. Бывают либералы-леваки, которым вообще нет границ, нет государств, так сказать. Всех надо понимать. Путин тоже человек. Ну, знаете, да, таких леваков, наверное, тоже
в жизни такие встречаются. Вот. Значит, есть всякие, есть праволибералы там, которые более к этому взвешенно подходят, мягко сказать. Да, ну вот спрашивают люди, вот Соломея Хутник, у нас просто в Фейсбуке вопросы, читатель, зритель, наверное, нас сейчас запитаєте, чим його, тобто ваш Інститут національної пам'яті, буде відрізнятися від Інституту національної пам'яті В'ятровича? Де буде один і той же інститут, додається? Так, ну це один і той самий інститут, і основні види роботи, які передбачає закон, власне, не тільки закон, скоріше, постанова Кабінету міністрів, яка затверджує повноваження інституту, всі ті напрямки будуть збережені і діятимуть. Але в чому принципова відмінність, що я наполягаю на діалогічній моделі спілкування, за комунікації на такій більш діалогічній формі. Це насправді потребує більше ресурсів, більше часу і більше енергії. Але оце буде мій основний акцент. Більше комунікувати. Тому що велика заслуга і Володимира, і команди – це прийняття декомунізаційних законів, так званих, і відповідно запровадження найбільша частина цих зусиль по декомунізації. Стратегія вибрана. Стратегія, так. Вона вибрана, підготовлена, проголосована Верховною Радою і почала втілюватись. Так? По-перше, оці всі напрями треба завершити. Це і прибирання більшовицької символіки з публічного простору, і створення архіву репресивних органів, так, і посилення доступу до документів цих спецслужб і так далі. Це само себе. А я більше хотів би ще додатково до цього наростити. Це про комунікації з регіонами, про роботу на місцях, з посилення саме діалогічних форматів. От це те, що я би хотів привнести. Ну і плюс деякі міжнародні заходи, там присвячені і Голокосту, і Голодомору, до речі, теж. Я вернулся опять именно к декоммунизации, но все-таки я забыл спросить главный вопрос для меня. Вот как вы это понимаете, что Холокост для Украины? Холокост для України? Холокост для України – це втрата 1,5 мільйонів людей, наших людей, які жили вирвані з корінням, з нашого... От, ти сидів з людиною за одною партою, ходив там на роботу, і в якийсь день цих людей насильно вирвали з твого життя, з життя і з історії України, з історії. Оце Голокост для України. Це 1,5 мільйони таких историй. Это страшенно трагедия. Это еще, наверное, уничтоженный целый мир, потому что в Киеве каждый четвертый киевлянин до войны был евреем, в Одессе, мне кажется, еще больше. И если взять Польшу нынешнюю, она отличается сильно от той Польши, что была до войны, просто потому что целые города, где была еврейская культура, их просто нет. Ну, це знищення 1,5 мільйонів світів. Тому що можна говорити про втрату штетлів, але насправді там не так уже багато було штетлів, бо радянська влада сама їх вже почистила. Було дійсно міста і райони переважно заселені євреями. Але все одно на той час вже багато євреїв, вони були асимільовані в радянській оцій матриці. Да? І в великих містах переважно єврейське населення жило расположено. Ну, это как в Германии. Многие же евреи считали до войны, после Первой мировой, что они же стали частью германской нации, и все будет хорошо. Тут було і так, як в Німеччині, і на Заході, там, наприклад, в Галичині і так далі, були дійсно компактні. Тобто ми мали і ті історії, ми втратили і той світ, і ці світ. Фактично 1,5 мільйони світів, і плюс цілу культуру. Скільки знищено синагог, скільки знищено вуличок, мова, история мест просто зникла в один, фактично. В общем, тоталитарные режимы умели стирать не только людей, но и вообще память, целый мир, целые миры. И то, что сделали с евреями, конечно, это ни с чем невозможно сравнить, но я бы хотел, как мы на крымско-татарском канале, я хотел бы поговорить об истории крымских татар и о том, что делали с нашей национальной памятью, что продолжают с нее делать. Да? Не знаю, с чего начать, то ли с вопроса... Давайте начнем с вопроса, который прислала Гульнара Бекирова. Это известный крымско-татарский историк, вы, наверное, знакомы, да? Значит, Гульнара Бекирова, она пишет про ее конек, это период борьбы за возвращение крымско-татарского народа в Крым после депортации. Да?
И она пишет: Антон, обращаясь к вам. Крымские татары – коренной народ Крыма и Украины. Как вы знаете, история из крымско-татарского народа долгие годы подвергалась масштабным фальсификациям, что было связано с государственной политикой в отношении репрессированного народа. Мы очень хорошо знаем название этой политики – Крым без крымских татар. Но, по сути дела, это было такое окончательное решение вопроса, от себя добавлю, только другими немножко методами. Выслать, пусть сколько там угодно умрет, остальные остаются, все уничтожаем, кладбище, память, язык, ничего, просто не было вас, и все. Я свою национальность не мог найти ни в каких каталогах. В 87-м еще году уже перестройка была, но нет такой, нет и все. Да? Дальше продолжает Гульнара Бекирова. Эта политика проводилась полвека после изгнания крымских татар 1944 года. В результате в Украине выросло несколько поколений, которые знали о крымских татарах только то, что они исконные враги украинцев. Ваш предшественник на посту Института национальной памяти Владимир Ветрович много сделал для того, чтобы изменить эту ситуацию. Практически все последние значительные исторические конференции УИНП, встречи, презентации книг проходили при участии крымско-татарских историков. Отдельное спасибо институту, говорит Гульнара Бекирова, за участие в существенном обновлении школьной программы. Сюда вошли узловые проблемы, важнейшие темы истории крымско-татарского народа. Мой вопрос таков. Сохранится ли эта стратегическая линия, или крымские татары в рамках парадигмы о многонациональной Украине снова станут народом, о которых вспоминают лишь иногда, в числе других, это я себя добавлю, как это было модно. На вас там в Крыму много, но нам всегда это так говорили, да? Вот, о котором вспоминают лишь спорадически, через запятую, вместе с остальными десятками этносов, населяющих Украину. Ну, ні. Особливий період зараз переживає Україна, і в цей період для нас дуже важлива солідарність з кримськими татарами, і не може бути такого, що якийсь народ буде забутий, особливо кримські татари, які через радянські репресії і через радянську політику пам'яті, а фактично безпам'ятства затиралися. Ні. Власне, інститути створені для того, щоб всі ті історії, які навмисно затирав Радянський Союз, відновлювати. Це стосується євреїв, це стосується кримських татарів. Відповідно, щодо участі і висвітлення в програмах, то якщо є і готовність, і спроможність до неї, ми тільки раді. Більше того, я знаю, Гульнара цікавилася, ми зараз проводимо закриті консультації в інституті з приводу того, який наратив вибудовувати щодо 9 травня. От, і я знаю, вона цікавилася, чи будуть залучені фахівці в ці консультації. На перші дійсно не було, але там формат такий. Але будуть залучені і власне і вона, і інші фахівці до таких консультацій. Так само з конференціями. Цей ракурс не зникне з інституту. Знаете, я вот немножко, может быть, долго зачитывал и не очень четко, но Гульнара Бекирова имела в виду вот что. Я просто как крымский татарин вам доложу ситуацию. Значит, нас после того, даже когда мы вернулись в Крым, вопреки желанию кого бы то ни было, Советского Союза и так далее, и властей Крыма, которые всегда были очень пророссийские, всю эту историю, и новейшую в том числе, нас приучали к такой мысли, что вы выпендриваетесь, вы одни из там 20 народов Крыма. Говорили о каких-то итальянцах, там, о генуэзцах, хотя это просто безграмотность, это все часть нашего народа, в итоге нашего этноса, ну ладно. То есть нас приучали к мысли, что мы такие пришельцы, да, типа живите, но все-таки вы тут вот так, да, пришли погулять, ну хорошо, что вот вы еще как-то тут живете. Но в отличие крымских татар, допустим, от любых других национальных меньшинств Украины, состоит в том, что у нас нет другой этнической родины. В отличие от армян, от греков, от других людей, у них есть государственное право. У нас нет. Более того, умножаем на 2, если не на 10, наша родина находится в оккупации сейчас. Да? И Гульнара, наверное, имеет в виду, будет ли какое-то особое внимание этому уделяться, потому что одновременно Россия сейчас распространяет ложь, она повторяет советскую ложь о предательстве крымских татар в годы Второй мировой войны, о том, что это один из многочисленных случайно оказавшихся этносов там, да, и вот что Украина противопоставить может этому, как она должна поддерживать именно нашу историю крымских татар, нашу историю Крыма, не их, которую они сейчас будут придумывать, начиная от того, что Крым это там родина русских людей и так далее. Ну, знаете, даже слышали все. Херсонес. Да. Ну,
той захід, ті заходи, які має зробити інститут, вони пов'язані з історичною правдою. Ми маємо показати і розказати і підсвітити, в тому числі багатосотлітню історію життя кримських татар. І, наприклад, для мене було абсолютним подивом, що більшість людей не знали, що Петро І платив данину кримському хану. От, наприклад, ця і такі речі... Неприятності швидко забуваються такого роду, да? Ці і такі речі, вони мають стати частиною, і вони будуть частиною програми інституту. Ми маємо розказати про і культуру Криму, і про Кримське ханство, і про складні. У нас не були однозначно райдужні стосунки, але це були стосунки там воюючих або союзних держав, які то з тими воювали, то з тими. Це були нормальні середньовікові відносини між державами. Тут дуже важливо те, чого боїться Росія – суб'єктність. У кримських татар була суб'єктність тоді, коли російську суб'єктність ніхто взагалі не помічав. Так? І про це треба розповідати. Якщо про це запитання, то я взагалі вважаю, що... А слышали недавно Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымстарского народа, в качестве дискуссии, обсуждения предложил обсудить идею отмечать, включить в число памятных дат украинских, в том числе военной истории, которые военные должны знать, да, и преподаватели военных вузов, ну и для остальных тоже, взятие Москвы, сколько будет, боюсь сорвать, Рифата, извините, я не помню, но в общем, это сколько-то сот лет, просто вылет 1500, просто сейчас не отниму. Очень круглая дата в следующем году. На самом деле 2 раза Москву брали и сжигали, поэтому, вообще сжигали, я думаю, они сами, как показал опыт наполеоновских войн. Но факт, что брали, что ставили на место такую большую империю. Вот как вы относитесь к внесению крымско-татарских памятных дат и героев крымстарского народа, таких как Наман Челебиджихан, Крымская республика 17 года и так далее, вот инкорпорировать их в украинскую историю, отмечать в учебники і так далі? Мені здається, нічого не треба інкорпорувати. Просто треба розповідати, як воно було. От вся історія. Иногда формальность тоже важна, да? Вот если пока не внесешь в учебник, вы же говорили про учебники, да? Так, ну в тому числі. Такі дати важливі, ми маємо про них говорити. Якщо ми про них забуваємо, це значить, у нас не повна картина. Бо, знову ж таки, не розуміючи суб'єктність... Вот, Антон, я забыл. Вот редактор у меня грамотная. Анна, она написала 450 лет со дня сожжения Москвы. 1571 год. Ну, Девлет Гирей, хан. Власне, тут питання не в тому, що в спаленні будь-якого міста нічого хорошого нема. Але это питання... так это в русской истории называлось, сожжение Москвы. Они же любили, когда их там жгут якобы под корень, хотя никаких геноцидов никто не совершал. Але просто треба розповісти, як так сталося, що кримські татари де живуть і прийшли туди. Ну це ж, мабуть, вже треба було... Достали. Просто достали. Всі ці перипетії треба розповісти, пояснити і розказати. Хтось був колись прав, хтось колись не прав, але просто це треба знати. І про кримських татар дуже важливо, це суб'єктність. Росіяни затирають це, бо вони вважають, от у них суб'єктність, а там це якась непонятність. Для них українців 40 мільйонів не люди. Звісно, да. І вони взагалі самі перемогли в Другій світовій війні, а всі остальні так рядом стоять. Оце треба виправити. І для Українського інституту національної пам'яті це дуже важлива історія. Тому що це і про нашу історію. Якщо ми разом з кримськими татарами об'єдналися, і ми усвідомлюємо рівень цієї суб'єктності, да? Частина, як, наприклад, кримські татари і Османська імперія, там теж були історії, вибачте. Там дуже складні були взаємоотношення. Да. І показати, що Османська імперія, яка у них була суб'єктність по відношенню до кримського, які були стосунки, вони ставились багато, навіть мені до військових конфліктів доходило, це треба розказати. А смотрите, но если уж, грубо говоря, так, мы прекрасно знаем, кто главный враг украинской государственности, кому она вообще не нужна, и для кого такого народа нет, и такая страна случайно, а язык выдуманный по пьянке графом, там это Путин говорил просто, в своих выступлениях. Я знаю, понял, что вы его не слушаете, но я докладываю, да. Вот. И любая победа над ослаблением Московии в любой исторический период – это безусловный плюс для украинского народа, который мог быть в разных государственных образованиях тогда, но существовал все эти тысячи лет и больше, да, в разных вариантах. Но я вот что хочу сказать, что есть не только советские мифы, есть мифы, которые, как бы сказать, скопированы с советской истории, которая считала крымских татар несуществующим народом. И некоторые есть люди в Украине, я их, честно говоря, не видел никогда и не знаю. Но вот на глаза мне попалась книжка. Это один товарищ мне, это свежее издание, 2015 год.
Ну, собственно, я хочу, чтобы мы посмотрели сюжет про эту книгу. Она называется «На Украина и Крым в историчных взаиминах». Да? Вот так. Я хочу показать и Антону Дробовичу, и всем вам, что содержится в этой книге, а потом расскажу историю издания, и мы обсудим вот такую позицию по отношению к крымским татарам сейчас, как это неудивительно. Давайте посмотрим. В 2015 году в издательстве «Просвіта» вышла книга «Украина и Крым в исторических взаимоотношениях». Ее автор Микола Мельник. Выходные данные сообщают, что книга выпущена по одноименному изданию 1983 года, Лондон. Она была переиздана в Украине после революции достоинства в серии «Библиотека украинского воина» в рамках государственной программы «Украинская книга». По заказу Государственного комитета по телевидению и радиовещанию Украины, о чем также есть информация в выходных данных. Тираж книги удобного карманного формата 8000 экземпляров. Ее целевая аудитория – солдаты и офицеры вооруженных сил Украины, служащие других оборонных и правоохранительных ведомств. Книга начинается со слов «Познай себя и своего врага». И кто является главным врагом Украины, сразу становится очевидно. Кримська Орда могутніла, а ставши васалом світової потуги Туреччини, була кількастолітньою загрозою України, язвою і найбільшим нещастям нашого народу. Автор приписывает крымским татарам злодеяния, сравнимые по масштабам с Холокостом, но в отношении українців. Не буде перебільшенням сказати, що за кілька століть існування Кримського ханства знищено і перетворено на невільників десятки мільйонів українців. И, наконец, автор выносит исторический приговор коренному народу Украины – крымским татарам. Аналізуючи татарсько-українські взаємини в козацькій добі, дійдемо до остаточного висновку, що татари не записалися в історію України як союзники, тільки як вороги української державності, не менші від поляків і москалів. Касаясь периода Второй мировой войны, автор книги повторяет советский миф о том, что крымские татары встали на сторону немецких войск. Именно этот миф, напомним, был официальным предлогом для сталинской депортации в мае 1944 года. А также сообщает о депортации крымцев в Сибирь, хотя местами тотальной высылки были Узбекистан и Урал, и утверждает, что в Крыму после депортации остались 10-20 тысяч крымских татар, хотя на самом деле ни одного человека. Автор не скрывает своего удовлетворения категорически осужденным Украиной геноцидом крымско-татарского народа, считая его заслуженным и логичным. Історія повторилася. В який спосіб та якими засобами татари опанували у 18 столітті Крим і створили свою державу та зберігали її коштом сусідньої України, в такий самий спосіб були примушені його залишити. На страницах книги автор многократно повторяет, что именно крымские татары остаются виновными в том, что Украина долго не могла обрести государственную независимость. Опанування Криму татарами, а одночасно знищення ними української державності над Дніпром була тою головною причиною, що Україна по нинішній день не змогла закріпити своєї незалежності. Наконец, автор книги повторяет послевоенный миф, выдуманный сталинским руководством о том, что Крым должны были захватить евреи, оперируя теорией всемирного еврейского заговора и ссылаясь при этом на несуществующую еврейскую прессу. У 1946 році, коли Совєтський Союз ліквідував Кримську автономну республіку і перейменував її в звичайну область РСФСР, світова жидівська преса видвигнула сугестію совєтському урядові, щоб утворити на Крим єврейську автономну республіку, бо Сибірський Біробіджан для жидів зазимний. Ну, я же не говорю про то, что... Ладно, книга абсолютно антиисторическая. Здесь даже я могу найти кучу ошибок таких, да, непонятных. И меня даже на самом деле не очень интересует, кто это написал. Написал в эмиграции какой-то человек. В 1983 году где-то там издали в Лондоне каким-то там маленьким тиражом. Наступает 2015 год, победа революции достоинства, аннексированный Крым, репрессии против крымских татар. И в разгар всего этого в 2015 году кто-то, какой-то государственный чиновник, не знаю где, в Министерстве культуры или где-то в Держкино, подписывает бумагу, но ее нетрудно прочитать, меня заняло полчаса,
Вот какие-то эксперты утверждали этот текст, да? И он вышел в библиотеке украинского воина. Что-то мне подсказывает, что государство оплатило вот эту брошюру, абсолютно ксенофобскую, и теперь она лежит в каждой воинской части библиотеки, и любой человек при слове «Крым» может, ну, солдат, он же не обязан всю знать историю, да? Любой командир, любой там воспитательный работник там в части может взять и ознакомиться с тем, вот с какими врагами приходится иметь дело по сей день. Как вам штучка? Ну, це ганьба. Тут про це, що тут ще скажеш? Ну, має бути проведено розслідування, зрозуміти, хто підписував, хто віддавав такі розпорядження, і всі відповідальні мають понести відповідальність. Мені здається, це там навіть на розпалювання ворожнечі тягне, але знову ж таки я не слідчий і так далі, але ну, це неподобство. Такі книги, звісно, треба вивчити. А мы можем к вам обратиться вот сейчас, как крымско-татарский телеканал, единственный, с просьбой, у нас нет ресурсов государственных и так далее, с просьбой начать с вашими специалистами расследование. Я вам эту книгу, ну, с позволения сказать, книгу дарю прямо сейчас. Для проведения следственных действий, хоть вы не следователь, но запросы можете отправить Министерство культуры, Держкино, кто подписывал, кто финансировал. Это же деньги. Люди должны деньги вернуть. Их имена должны быть известны, чтобы никому больше не приходило в голову издавать такое про крымских татар, ксенофобское такое чтиво, где до кучи евреев замешали. Ну, такие издавать книги, там все будет, да? Только начни. Вот вам не кажется, что надо как прекратить возможность вообще издания за госсчет таких? И как вообще это можно сделать? Вот прокуратура, что должно быть вот в таких случаях? Ну, конкретно щодо алгоритму покарання за таке я точно вам не скажу, але відповідно без проблем. Ми якби переглянемо це з дозволу сказати книгу і звернемося з відповідними запитами від нас, тому що чому це стосується нас? Тому що це ми покликані зберігати пам'ять українського народу, і ми активно співпрацюємо в тому числі зі школами, з військовими частинами, а це воно викривлює пам'ять українського народу, і дуже сумно, це взагалі ганьба, що за державний кошт робиться такі речі. По процедурі гіпотетично, як би це мало бути, відповідні органи, які причетні до затвердження, видачі, видання цих книг, вони мають бути знайдені там виконавці, які мали там відрецензувати, експертні групи, хто деньги виділяв, комісія ж там є якась? Певно, так. Да. Знову ж таки, скоріш за все, тут знадобиться ще потім експертиза, коли дійде там, ну, добре, взагалі, Крим. Так, ну, знову ж таки, я не слідчий, не прокурор, але в таких випадках експертна група, я думаю, ну, якщо вона вміє читати, вона дійде висновки про те, уж по меншій мірі за госсчет і в воїнських частях це таке маргінальне чтиво. Я не впевнений, що навіть просто такі книги можуть виходити, бо ну, ті речі, які там написані, ну, вони, крім того, що вони антиісторичні, вони ще дійсно розпалюють міжетнічну ворожнечу, і не тільки з кримськими татарами. І це насправді, ну, це ганьба ганьбою. Тут нема про що. Хорошо. Мы будем с вами сотрудничать по этому вопросу, я вам серьезно вполне говорю. Наши журналисты... Запиту, я вам сфоткаю. Все нам отсылайте, копии всех писем отправляйте, пожалуйста. Мы будем об этом постоянно информировать, потому что для меня это вопрос чести, для любого украинского татарина, не крымского татарина. Любого украинца. Да, любого украинца это вопрос чести, потому что это просто клевета, изданная за государственный счет. Я хочу знать имена этих героев, хочу, чтобы они вернули деньги и принесли законные наказания. Вот, почему-то на спутниковое вещание на Крым не всегда находятся деньги и вовремя, допустим, канал АТР, а вот на такое, после революции достоинства, кто-то деньги нашел. Вот у нас есть звонок телефонный. Здравствуйте, вы долго ждали, я знаю, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос. Здравствуйте, Луганщина. Совсем недолго я ждала. Вы знаете, я хочу сказать, что история – это не наука. Вот наука – это математика. Когда дважды два – 4, независимо от того, кто у власти, там, людоед, диктатор, князь, хан, дважды два – 4, независимо от угла зрения. История – это угол зрения. По истории 2 плюс 2, когда 5,3, когда 4,75. То есть история – это продажная, так скажем, ну, как бы сказать,
непонятно что. То есть все зависит от угла зрения, от конъюнктуры. То есть сегодня друзья, завтра враги. Вот это, ваш институт памяти, это беспамятство на самом деле. Вы боретесь с бетоном, с гранитом, в то время как живые представители той судебной коммунистической власти, скажем так, известный адвокат, его же никто не трогает. Вы же говорите, нужны НКВДисты, чтобы... То есть живых никто не трогает. Но Антон-то как может этим заниматься? Его дело история же. Знаете, с прахом легко бороться. Что касается Крымского ханства, скажите, пожалуйста, вот алгоритм их действий, чем они, собственно, занимались? Кто наших Роксолан, так сказать, доправлял туда? Да, давайте, смотрите, вас как зовут, простите, пожалуйста? Интересно. Как вас зовут, простите, пожалуйста? Наталья. Наталья из Луганщины, да? Да. Во-первых, огромный большой привет Луганщине, людям, которые находятся близко к фронту и понимают, что такое угроза российской аннексии. Также я вам рекомендую прочитать книгу «История крымских татар». Недавно умер историк Валерий Евгеньевич Возгрин, где написано все и про тогдашнюю Украину, про взаимоотношения крымских татар, про все эти сложные вопросы, которые сейчас задаете в жанре художественной литературы, Роксолана и так далее. Там есть все написано как есть, да? Вот когда вы прочтете это, когда у вас образ крымских татар как людоедов и работорговцев уйдет немножко на второй план, вы захотите думать об этом, всерьез думать, вот тогда давайте будете звонить, задавать вопросы. Пожалуйста, не обижайтесь, но я крымский татарин, мне невозможно это слушать, да? Я наслушался про то, что мы... Про украинцев плохие вещи только Путин говорит. У вас на генетическом уровне, я не уверен, что у украинцев на генетическом уровне есть ненависть к крымским татарам. Я прошу прощения, но мне кажется, что ваши слова не соответствуют действительности. Мы слишком толерантны, даже к своей истории. То есть, что вы предлагаете? Зачем вы смотрите канал АТР? Это канал кочевников, которые вырезали миллионами людей. И так нужно все смотреть. Что хочу, то и смотрю. Хорошо, но смотрите дальше. Может быть, вам придет в голову какие-то другие мысли. Извините, но я с вами попрощаюсь. Всего вам доброго. Да, спасибо. Ну, вот то, о чем мы говорили сейчас, да? Как я рос, как все крымстары росли. Как росла, например, Севгиль Мусаева, может, вы знаете ее, это редактор «Украинской правды». Как мы все росли? Кто мы, спрашивали люди вокруг, которые читали советские книжки, учебники истории. Мы такие кривоногие, потные люди на маленьких кривых лошадях. У них, естественно, руки все в крови, которые откуда-то непонятно пришли в Крым. Всех там перерезали. Перерезали пол Украины, десятки миллионов перерезали. И, в принципе, мы никто, нас нет. Мы там случайно оказались в Крыму и так далее. Вы специалист по мифам, кстати говоря, я читал, у вас написано, да? Вот мне кажется, я не знаю, пусть другие люди возразят, но мне кажется, на данный момент, после того, как все-таки история еврейского народа была всемирно отмыта от клеветы, от всех этих заговоров, от всех этих младенцев съеденных и так далее, крымские татары остаются, на мой взгляд, самым оболганным народом. Мы предатели в годы Второй мировой войны. Мы пришельцы в Крыму, хотя крымские татары — это две расы, это три субэтноса, и это кровь в наших жилах всех жителей Крыма. Мы всех цветов радуги на лицо, и вы никогда не определите крымского татарина по внешнему виду, потому что это как раз то, о чем вы говорите, это такой политический народ, но просто раньше образовавшийся, такой своеобразный политико-географический народ, чем-то похожий, может быть, на, как сказать, на американцев, таких, когда там люди приходили в Крым, но нет ни одного сведения о геноциде в Крыму до Екатерины, которая туда пришла. Да? И вот мы, звонит с Луганщины, наша гражданка Украины рассказывает мне, крымскому татарину, про то, как мы Роксолан выкрадали, и что мы ключові враги України. Як з цим боротися? От підскажіть мені. Значить, по-перше, я ще хочу відповісти. Наталя поставила питання про чи історія – це наука чи не наука. І в відповіді на це питання лежить відповідь на ваше питання. Наталю, якщо ви дивитесь далі, я би хотів два слова сказати на захист того, що все-таки історія – це наука. Тому що, дивіться, звісно, історія – це не фізика, де можливий експеримент, і це не математика, де можна побудувати формулу, але навіть, я хочу сказати, в формулах математичних помиляються. І там складні формули, там є помилки. В історії є частина, яка, як вам здається, ну, така маніпулятивна, а є частина, якою не можна маніпулювати. І це, що це стосується? Архівні матеріали, усно-історичні свідчення, мапи,
факти археології. Тобто є багато методів абсолютно наукових, за допомогою яких можна перевірити навіть каліграфію, так, навіть якого часу папір, на якому написано. Наприклад, угода якась, наприклад, між Кримським ханством і Московським царством, де хтось присягає на комусь... каком языке она написана, Так, эту якою угоду мовою еще, написано, хто кому платить ганебну данину, як називали самі російські історики, данину, яку росіяни платили, про це нам не розповідають. А це факти, так? Тобто наукові методи, які дозволяють знайти такі, дослідити, перевірити і так далі. Тобто історія є великий, потужний, абсолютно науковий інструментарій. І от тут дуже важливо, якщо ми вдаємось до цього інструментарію, якщо ми перевіряємо факти, різні версії. Не, знаєте, один історик сказав, другий історик, а ти береш цього історика, ти звідки взяв? А розкажи, звідки ти взяв? З якого архіву? Ти бачив ці документи на власні очі? Звідки ти якісь джерела? І коли ми послідовно розкладаємо цю історію, ми добуваємо істину, яка вона була. Ну, звісно, багато що втрачено, багато що інтерпретовано, але порівнюючи десятки історій, свідчено, наприклад, Гійом Лавасер де Боплан, французький дослідник, французький сучасник козаків. Він приїхав сюди і залишив свої записи. Нам не треба по розповідям козаків дізнаватися, лише по розповідям козаків про нашу історію. Беремо французькі джерела, польські джерела, татарські джерела. По Криму то ж саме. Да, і досліджуємо. Із цих багатьох різних джерел ми дізнаємося більш-менш об'єктивну історію. І це називається наукові методи. Так само, і коли ми застосуємо наукові методи, а не міфологічні, якісь міфологеми, які придумали Російська імперія для того, щоб затерти пам'ять про народи, які колись з нею воювали, а потім вона над ними встановила домінування і затерла їх пам'ять. Коли ми використаємо наукові методи, ми дізнаємось, що так, Кримське ханство дійсно час від часу воювало з Україною, час від часу воювало з Польщею, час від часу союзничало з Україною, час від часу союзничало з Польщею. Тобто, що значить союзничало? Тобто, могли встановити дипломатичні стосунки, домовитись. Так, ви кажете, сьогодні вороги, завтра друзі? Таке буває. Ми живемо в світі, де люди можуть сваритися, але демонізувати жоден народ не можна. Українці теж, знаєте, до українців теж були претензії до козаків, що вони приходили, грабували портові міста, вивозили... Вообще это очень смешно, когда со средневековыми мерками тех времен, когда это было принято у всех европейских, скажем, народов, да, все эти и дань, и все такое прочее, и пленные сейчас подходят к современным отношениям и переносят их на отношения этносов. Так. Да. І тому я закликаю, не робіть висновки на основі цих штампів, які радянська пропаганда, а до того імперська пропаганда вкладала. Давайте все-таки користуватися цими науковими методами, які в історії теж доступні. І коли ми будемо працювати з першоджерелами, з архівними даними, зі свідченнями, перевіряти версії різних істориків, ми зрозуміємо, що і з кримськими татарами було по-різному, да? І з поляками було по-різному, навіть з росіянами було по-різному. Да? І коли ми розберемося в цьому, ми побачимо, хто намагається побудувати міф і нас обманути. І, як правило, ті, хто сіять ворожнечу, кажуть, от дивіться, вони погані, а ці хороші. От, як правило, ті маніпулятори, вони сіють, видумують ці фейки, фактично ці шкідливі Ну, эти міфи. фейки для чего? Чтобы в нашей стране устроить то, что когда-то на этой территории удалось, когда Московия перессорила всех и, пользуясь разобщенностью Литвы, Речи Посполитой, всех упаковала, извините, выражаясь сегодняшним языком, просто они всех обвели вокруг пальца. Да? Вот, и как раз сейчас вот на самом деле я считаю, что ваша борьба, ваше направление, оно вообще главное. Вот если не считать военных действий, понятно, идет речь о жизни и смерти людей, да? Но ваше направление, оно важнейшее. И если вот мы не поймем наконец, что у нас есть такая страна прекрасная рядом, которая хочет, чтобы не было ни украинцев, ни крымских татар, никого. А мы друг друга должны вот так вот поддерживать. Вот до тех пор мы слабенькие будем по сравнению с этой Ордой. Тільки зараз у нас це історичний виклик. Ми маємо всі згуртуватися, протягнути один одному руку допомоги, боротися за історію один одного, тому що це зберігає нашу ідентичність. За справжню історію Росії теж. Зараз вона викривлюється як тільки може. І додається, домішується про ворожнечу, про конкуренцію жертв. Ми самі всіх побіділи, вони розказують і далі. Це недопустимі речі. І ви кажете воювати з прахом. Це питання не воювати з прахом, це питання відновити справедливість. Коли, наприклад, люди, навіть радянські генерали були обрехані, сиділи у в'язницях,
комусь пощастило вийти і там зробити військову кар'єру, а хтось так і назавжди помер в цих застінках. Ми про них навіть не знаємо, не говоримо. Тому що радянська пропаганда – це все за терор. От. Знову ж таки, ми знаємо, що були видатні кримсько-татарські герої, які в тому числі під час Другої світової війни, тут розказують міф про народ. Вибачте, знаменитий ас татарський. Так? Не только он. Так. И багато людей, Но главное, Антон, вот у нас 5 минут осталось, даже не 7 минут все-таки, да? У меня много еще вопросов было по всяким памятникам, по улицам. Я так полагаю, что вы против того, чтобы убирали название улиц именем правозащитников известных, советских, как Григоренко, например, пытаются, да, в Харькове. Вы же против таких вещей? Ну, для мене взагалі це дивна ситуація. Більшість населення Харкова за те, щоб це був Григоренко. Тут даже не надо спрашивать большинство. Просто Григоренко герой украинский. Он герой этой страны. Он человек самоотверженнейший і потрясаючий. Я вам хочу сказати, що навіть люди, які ностальгують за Радянським Союзом, коли їм запитуєш у них і про Петра Григоренка, вони кажуть, ну це генерал, який там воював, який за права людини, та саме його увага, інтерес до інших народів Радянського Союзу. Ну, ні у кого нема запитань. Його штучно протиставляють Жукову, намагаються щось, причому не зрозуміло на якій підставі. Це даремно робиться, щоб людей пересварити. Не треба просто, от я хочу так по-людськи сказати, навіть ми з відповідними зверненнями, звісно, але я так по-людськи хочу сказати і Геннадію Кернесу, і представникам Харківської міської ради, ну не треба чвари розводити між громадянами. Ну, насправді, в історичній перспективі це шкодить всім. Ну, я думаю, что вы, конечно, можете обращаться к ним по-человечески, но мне кажется, это такой осознанный пиар, что это мое личное мнение, что как бы здесь речь не идет о человечности, отношении к истории и так далее. Вот, про что еще хотел спросить? Да, хотел спросить про главный вообще миф. Я хочу, чтобы вы с помощью вашего института его как-то концентрированно развенчали. Я не знаю, как это сделать, но почему я вспомнил про Севгиль Мусаеву, свою подругу, про наших всех крымских татар, кто там попал туда в детстве, вырос там и так далее. Нам всю жизнь главный миф, который до сих пор даже в глазах, наверное, в головах тех, кто понимает, что крымские татары – это коренной народ Украины, они до конца этого все-таки не понимают, что крымские татары – это не кочевники, которые туда пришли. Это смесь всех народов, которые были в Крыму до того. Это совершенно разные люди. Подчеркиваю, даже расово разные. И до сих пор в нашем районе, народе, ну, совсем разные люди, вы никогда их не назовете одним этносом. Так, да? Как бы нам сделать так, чтобы таких вопросов о том, кто такие крымские татары, что они сформировались на территории Крыма в этом котле народов, которые были там до того, древних и так далее, и крымские татары, это они же. Это не итальянцы когда-то жили, это не древние греки когда-то жили, это все часть нашего народа, часть нашей культуры, часть нашего всего. Я не знаю, как это сделать, может быть, вам виднее, но я бы хотел узнать. Я хочу, чтобы моим детям никто не говорил, что вы сюда на лошадях приехали. Єдиний спосіб розповідати правду, ефективно розповідати правду в наш час – це якісні освітні проекти, якісні комунікаційні проекти, кінематограф, який розказує так, що це хочеться дивитися. Ну і, звісно, ніхто не відміняє наукову сторону питання. Тобто це конференції, наприклад, конференція про історію Кримського ханства, яка розкаже, збере всіх тих небагатьох фахівців, і разом, наприклад, проводимо конференцію там по истории Украины. Там. А нужно, это очень правильно все, вопросов нет. А нужно ли в учебнике истории, сейчас же учебники очень похожи на, я видел эти учебники, там Игорь Щупак, мой товарищ, пишет как раз и про Крымский татар тоже, и, ну вот в учебнике 5-6 класса такие новые учебники, они похожи немножко на комиксы, это правильно, так. Там, да, что дети же, они все по-другому совершенно, у них мозги устроены все. Слава Богу. Да, не стоит ли там внести, пусть одной страницей, крымские татары, коренной народ Украины, и объяснить, как наш народ там образовался, что он туда не попал воздушно-капельным путем из Монголии, да? Что он там, оттуда, что он впитал все соки Крыма, что это мы там, это мы не пришельцы. Вот я очень хочу, чтобы этого не было, чтобы ни один украинец, даже с добрыми намерениями, просто не знаешь, не подошел ко мне и не сказал, а ну вы там всего 300 лет живете там, да. Ну, что это не так. Вот как с этим советским мифом нам побороться? В учебнике що? Така сама історія. Збираються фахівці, які в цьому розбираються. Да? Не щоб ми з вами не історики. Ну, звичайно. Ну, тут збираються фахівці-історики. Да. Вони пишуть
там 10 сторінок. Про те, як воно, ну це мало, насправді, там книгу пишуть. Ну, да. З цієї рецензують, перевіряють, зроблять всі свої необхідні наукові процедури. І звідти роблять витяжку на одну сторінку, адаптують її для підручника і включають. Мені здається, що і тоді, коли будуть дотримані всі наукові процедури, відповідно методичні процедури, щоб діти зрозуміли, що там написано, воно А включається. с вами Миносвет с вами сверяет текст учебников? Ні, це У них нет такої обов'язки. В них немає. Ну, ми співпрацюємо. Ми, наприклад, часто пропонуємо методичні розробки і так далі. Але це Міністерство освіти, коли ми пропонуємо, воно переглядає і надає гриф чи не надає. Тобто вони точка виходу, бо вони відповідають за це. Але ми співпрацюємо з ними, тому що це стратегічне міністерство для нас, тому що це освітня. А какие у вас отношения с новым руководством? Собственно, при старом вы не работали. Какие у вас отношения с новым руководством? При попередньому керівництві я працював в Міністерстві освіти якийсь час. Точно. З діючою міністеркою освіти Ганною Новосад я був теж знайомий, якраз працюючи по Брейн. Це блискуче, талановите міністерство. Вообще, мне кажется, это одно из самых продвинутых министерств в нашей стране. Ну, правда. Ну, в плані перемін таких. Що Лілія Гриневич, що Ганна Новосад, які здійснили абсолютно цивілізований і високоякісний транзит влади. Так? Це люди, якими варто пишатися. І я думаю, що якраз при них і можливо такі зміни в підручниках, коли там в результаті якісної наукової дискусії якісний дидактичний матеріал створюється і інкорпорується. Якщо це і буде зроблено, то це зараз найкраще для цього часу. Ну, ми зі свого боку готові якось це ініціювати, допомагати, але, звісно, тут потрібна, перш за все, науковці, які в цьому розбираються. Антон Дорогоевич был у нас в эфире. К сожалению, время подошло к концу нашей программы. У нас куча вопросов еще всегда будет впереди, поэтому, пожалуйста, приходите к нам. Для нас это стратегический вопрос. Для нас это не факультативно. Понятие истории для нас не факультативно, потому что мы действительно сильно стерты с историей. И у нас история страшная, мы в истории искажены. Поэтому я вас лично прошу от наших зрителей, от всех приложить особые усилия для того, чтобы исправить. Вы говорите, история – это борьба с несправедливостью. Вот в отношении крымских татар она еще не восстановлена даже в историческом смысле. Я благодарю, что вы пришли. Вот. Мы постараемся это сделать. Я хочу, чтобы ваш голос звучал в нашей стране громко, и чтобы к вам прислушивались, и чтобы вы стали авторитетом, хотя бы всего 2 месяца на посту. Но я надеюсь, что все будет нормально. Спасибо большое. Дякую. Спасибо. Смотрите АТР. Всего доброго.